Розділ 19. Угорська рогохвістка. Наступні два тижні очікувана розмова з Сіріусом була для Гаррі єдиним промінчиком світла на дедалі темнішому обрії. Шок від того, що його обрано шкільним чемпіоном, трохи минув. І тепер його заполонив страх перед майбутнім. Наближався термін першого завдання. Йому вважалося, що це завдання причаїлося попереду, наче жахлива потвора, від якої ніде не сховаєшся. Він ще ніколи так не переживав. Це було значно гірше за хвилювання перед квідичним матчем, навіть перед тією останньою грою проти Слизерину, коли вирішувалася доля кубка. Гаррі не міг думати ні про що інше. Так ніби все життя тільки робив, що готувався до першого завдання, на якому його життя і закінчиться. Він не задумувався, як саме Сіріус зможе поліпшити йому настрій перед виконанням не лише невідомих, але й складних та небезпечних чарів на очах у сотень глядачів. Але точно знав одне. Самий лише вигляд доброзичливого обличчя дуже йому допоміг би. Гаррі написав у відповідь Сіріусові, що він буде біля каміна у вітальні в запропонований Сіріусом час, а тоді разом з Герміоною довго обговорював, як зробити так, щоб того вечора ніхто там не засидівся. У крайньому випадку вони збиралися жбурнути туди торбинку з какобомбами та сподівалися, що цього робити не доведеться, адже Філч позривав би їм за це голови. Тим часом життя в замку стало для Гаррі просто нестерпним. Боріта Скітер опублікувала свою статтю про тричаклунський турнір. Стаття виявилася не так репортажем про турнір, як надміру барвистим описом Гарріного життя. На всю першу сторінку красувалася величезна фотографія Гаррі. Стаття, що продовжувалася на 2, 6 і 7 сторінках, була цілком присвячена Гаррі. Переплутані імена чемпіонів Бобатону та Дурмстренгу згадувалися аж в останньому рядочку, а про Седрика взагалі забули написати. Стаття з'явилася 10 днів тому, але Гаррі досі відчував пекучий сором щоразу, як про неї згадував. Ріта Скітер уклала йому в уста такі жахливі слова, яких він не промовляв взагалі ніколи в житті, не те, що в тій комірчині для Мітел. «Думаю, я отримав свою силу від батьків. Я знаю, що вони б дуже мною пишалися, якби могли мене побачити. Так, інколи ночами я й досі за ними плачу, і не соромлюся в цьому зізнатися. Я вірю, що під час турніру ані трохи не постраждаю, бо вони незримо стежитимуть за мною». Але Ріта Скітер не тільки перетворила його бурмотіння «е» на довжелезні надумані речення, вона ще й узяла про нього інтерв'ю в інших. Гаррі нарешті знайшов у Гогвартсі любов. Його близький друг Колін Кріві каже, що найчастіше Гаррі з'являється в компанії неймовірної красуні Герміони Грейнджер, дівчини маглівського роду, що, як і Гаррі, є однією з найкращих учениць школи. Після появи статті Гаррі, проходячи повз учнів, особливо слизеринців, постійно мусив вислуховувати цитати та глузливі коментарі. «О, візьми хусточку, Поттере, бо ще почнеш нюняти під час трансфігурації». «Поттере, а коли це ти став одним з найкращих учнів школи? Чи то якась інша школа, яку заснували ви з Лонгботомом?» «Гей, Гаррі!» «Так, справді», – раптом обернувся Гаррі в коридорі і закричав, бо йому вже урвався терпець. «Я щойно виплакав усі очі за мамою і збираюся поплакати ще». «Ні, просто ти загубив перо». Це була Чо Чанг. Гаррі відчув, що червоніє. «Ой, дякую, вибач», – пробурмотів він, забираючи перо. «Щасти тобі у вівторок», – побажала вона. «Я справді сподіваюся, що в тебе все піде добре». Після цього Гаррі відчув себе цілковитим ідіотом. Герміона теж пережила чимало неприємних хвилин, але принаймні ще не почала кидатися на безневинних перехожих. Якщо чесно, то Гаррі був захоплений її поведінкою в цій ситуації. «Неймовірна красуня? Вона?» – почала глузувати Пенсі Паркінсон, коли вперше побачила Герміону після появи Рітиної статті. «Ха, цікаво, з ким вона її порівнювала? З бурундуком?» «Не звертай уваги», – гордо мовила Герміона, проминаючи з високо піднятою головою глузливих слизеринських дівчат, ніби їх не існувало. «Гаррі, просто не звертай уваги». Та Гаррі це не вдавалося. Рон з ним так і не заговорив, хоч повідомив про Снейпову кару. Гаррі мав невеличку надію, що вони помиряться за ті 2 години, коли їм доведеться у Снейповім підвалі маринувати щурячі мізки, але саме того дня з'явилася Рітина стаття, і це лише додало Ронові певності, що Гаррі насправді насолоджується всією цією увагою. Герміона була люта на них обох.
Вона ходила від одного до другого, намагаючись примусити їх розмовляти між собою. Але Гаррі був необлаганний. Він заговорить з Роном тільки після того, як Рон визнає, що Гаррі не підкидав свого прізвища в келих вогню і попросить вибачення за те, що обізвав його брехуном. «Не я це все почав», – уперто повторював Гаррі. «Це він винен». «Ну тобі ж без нього погано», – нетерпеливилася Герміона. «Я знаю, що йому без тебе теж погано». «Мені без нього погано?» – перепитав Гаррі. «Ні без кого мені не погано». Але це була відверта брехня. Гаррі дуже любив бувати з Герміоною, але вона не могла йому замінити Рона. З Герміоною значно менше було веселих жартів, зате більше доводилось остовбичити в бібліотеці. У Гаррі ніяк не виходили ті замовляння-викликання, щось йому весь час заважало, а Герміона наполягала, що йому допоможе вивчення теорії. Ну, в результаті вони тільки те й робили, що весь вільний час сиділи за книжками. Віктор Крум теж багато часу проводив у бібліотеці. І Гаррі було цікаво, чим він займається. Просто вчиться чи вишукує щось таке, що допоможе йому виконати перше завдання. Герміона часто скаржилася на Крума. Не тому, що він їй заважав, а тому, що за книжкових полиць за ним постійно підглядали дівчата. Вони хихотіли і заважали Герміоні. «Ну він же навіть невродливий», – сердито бурмотіла вона, зиркаючи на гострий Крумів профіль. «Він їм подобається лише тому, що знаменитий. Вони б на нього й не глянули, якби він не робив свій фунт дурського». «Фінт Вронського», – процідив крізь зуби Гаррі. Його покоробила Герміонина обмовка. Він уявив вираз Ронового обличчя, якби той почув, як Герміона натякає про якісь там фунти дурського. «Дивно, але коли ви чогось боїтеся і віддали б усе на світі, щоб сповільнити час, він навпаки починає прискорюватися. Дні, що залишилися до першого завдання, минали так стрімко, наче хтось примусив годинникові стрілки рухатися удвічі швидше. Ледве стримувана паніка переслідувала Гаррі, хоч би куди він пішов, разом з дошкульними коментарями про статтю в щоденному віщуні. В останню суботу, перед першим завданням, усім старшокласникам, починаючи з третього класу, було дозволено відвідати село Гоксміт. Герміона сказала Гаррі, що йому непогано було б на якийсь час покинути замок. Гаррі не треба було довго переконувати. «А як Рон?» – поцікавився Гаррі. «Може, ти б хотіла піти з ним?» «Ой, ну...» – почервоніла Герміона. «Я думала, що ми з ним зустрінемося у трьох мітлах». «Ні», – рішуче заперечив Гаррі. «Ой, Гаррі, ну це ж так безглуздо!» «Я піду, але не зустрічатимуся з Роном. І вдягну плаща-невидимку». «Ну, нехай», – буркнула Герміона. «Хоч я так не люблю з тобою говорити, коли ти в тому плащі. Ніколи не знаю, на тебе я дивлюсь чи ні». Отож Гаррі вдягнув у спальні плащ-невидимку, зійшов сходами вниз і рушив з Герміоною до Гоксміда. Під плащем Гаррі почувався значно вільніше. Він бачив, як дорогою до села їх минали інші учні. У багатьох на грудях були значки «Підтримуйте Седрика Дігорі». Проте ніхто тепер не кидав у його бік колючих коментарів і не цитував тієї ідіотської статті. «Ага, ну тепер усі витріщаються на мене», – сердито буркнула Герміона, коли вони вийшли з цукерні «Медові руці», ласуючи великими шоколадками з кремом. «Думають, що я розмовляю сама з собою». «То не вируши так сильно губами». «Краще зніми плаща. Ніхто тебе тут не зачепить». «Он як?» – зіронізував Гаррі. «А ти озирнися». З шинку три мітли щойно вийшли Ріта Скітер та її фотограф. Тихенько перемовляючись, вони проминули Герміону, навіть на неї не глянувши. Гаррі притиснувся до стіни медових руць, щоб Ріта не зачепила його своєю сумочкою з крокодилячої шкіри. Коли газетярі відійшли, Гаррі сказав: «Вона зупинилася в селі, напевно, приїхала зробити репортаж про перше завдання». Щойно він це сказав, як його знову охопила тривога. Але Гаррі промовчав. Вони з Герміоною ще не обговорювали, яким може бути перше завдання. Йому здавалося, що їй і думати про це не хочеться. «Вона вже пішла», – сказала Герміона, дивлячись прямо крізь Гаррі в кінець високої вулиці. «Ну, може, сходимо в три мітли на маслопиво? Холоднувато, правда? Ти ж не зобов'язаний розмовляти з Роном», – роздратовано додала вона, правильно зрозумівши його мовчанку. Три мітли були забиті переважно гогвардськими учнями, які раділи вихідному дневі, але було там також чимало чаклунської публіки, яку Гаррі рідко коли бачив. Гаррі розумів, що Гоксміт
як єдине цілковито чаклунське село в Британії, здавалося справжнісіньким раєм для різних там фурій, ворожбитів, що не вміли маскуватися як справжні чарівники. У плащі невідимці було нелегко пробиратися крізь натовп, бо варто було випадково когось штовхнути, як одразу виникали непорозуміння. Гаррі поволі протискався до вільного столика в куточку, а Герміона тим часом пішла по напої. Гаррі помітив у шинку Рона, що сидів з Фредом Джорджем та Лі Джорданом. Ледве стримавшись від бажання добряче луснути Рона по потилиці, Гаррі нарешті добрався до столика і вмостився за ним. Незабаром підійшла Герміона і крадькома тицнула йому під плащ масло пиво. «Сиджу тут сама, як ідіотка», – буркнула вона. «Добре, хоч взяла з собою роботу». І вона витягла блокнот, у який записувала нових членів Сеча. Гаррі побачив на чолі коротенького списку своє та Ронове прізвище. Здавалося, що минуло дуже багато часу від того вечора, коли вони з Роном вигадували різні передбачення, а Герміона підійшла і призначила їх секретарем та скарбником. «Може, я спробую залучити у Сеча когось із місцевих селян?» – замислилася Герміона, озираючи шинок. «Ага, якраз», – скривився Гаррі. Він ковтнув під плащем масло пива. «Герміоно, і коли ти вже покинеш цю свою вигадку з Сеча?» «Коли ельфи-домовики матимуть А цікаво, як потрапити на шкільну кухню?» «Уявлення не маю. Спитаю Фреда і Джорджа», – відказав Гаррі. Герміона заглибилася у роздуми, а Гаррі потягував масло пиво, розглядаючи публіку в шинку. Усі були бадьорі, безтурботні. За сусіднім столиком обмінювалися картками з шоколадних жабок Ерні Макміллан та Анна Ебот. На грудях у них красувалися значки «Підтримуйте Седріка Дігорі». Біля самісіньких дверей він помітив Чо з її рейвенкловськими подругами. Вона, до речі, не носила значка на підтримку Седріка. Це трохи втішило Гаррі. Він би чимало віддав, щоб бути одним з тих учнів, що регочуть і розмовляють, не переймаючись нічим, окрім домашніх завдань. Гаррі уявив, як би він тут розважався, коли б його прізвище не вилетіло з келиха вогню. Насамперед, не довелося б надягати плащ невидимку. Рон сидів би поруч з ним. Вони втрьох, мабуть, весело б уявляли, яке небезпечне завдання постане у вівторок перед шкільними чемпіонами. А? Якби він цього чекав, щоб спостерігати за їхніми діями, щоб підбадьорювати Седрика разом з усіма, сидячи собі безпечно на трибуні. А цікаво, як почуваються інші чемпіони? Останнім часом, щоразу, як він бачив Седрика, той був оточений шанувальниками, здавався нервовим, але настрій мав піднесений. Зрідка Гаррі помічав у коридорі Флер де ля Кур. Вона, як завжди, була пихата і незворушна. А Крум просто сидів у бібліотеці, зарившись у книжки. Гаррі подумав про Сіріуса, і йому стало легше. За якихось 12 годин він з ним розмовлятиме. Адже сьогодні вночі вони мають зустрітися у вітальні біля каміна. Якщо лиш не станеться якоїсь халепи, до чого він останнім часом уже і звик. «Дивися, Гегрід!» – зраділи Герміона. Над юрбою височила величезна і кошлата Гегрідова потилиця. На щастя, він уже перестав її прилизувати. Гаррі здивувався, що не помітив його відразу, адже Гегрід був такий здоровило. Та коли обережно встав, то побачив, що Гегрід низенько нахилився, розмовляючи з професором Муді. Перед собою Гегрід мав звичного велетенського кухля, а от Муді пив зі своєї особистої баклажки. Мадам Розмерта, вродлива шинкарка, явно не була від цього в захваті. Збираючи зі столів склянки, вона скоса позирала на Муді. Ну, можливо, вона сприймала це як зневагу до її медовухи. Але Гаррі все розумів. Муді розповів їм на останньому уроці захисту від темних мистецтв, що воліє завжди сам готувати собі їжу і напої. Бо темні чаклуни дуже легко можуть підсипати отрути в будь-яку посудину, за якою ніхто не стежить. Гаррі побачив, що Гегрід і Муді збираються вже йти. Він помахав рукою, але згадав, що Гегрід не може його бачити. А от Муді затримався, втупившись магічним оком у той кут, де стояв Гаррі. Він поплескав Гегріда по спині, бо не діставав до плеча, щось йому пробурмотів, а тоді вони вдвох рушили через весь шинок до столика Гаррі та Герміони. «Все файно, Герміоно?» – голосно привітався Гегрід. «Привіт!» – усміхнулася йому Герміона. Муді пошкутильгав довкола столу і нахилився. Гаррі думав, що він читає блокнот Сеча, але Муді пробурмотів. «Гарний плащик, Поттере!» Гаррі ошелешено втупився в нього. Зблизька особливо впадало у вічі, що Муді бракувало великої частини носа. Муді сміхнувся. «Що, ваше око? Тобто ви можете
«Так, я бачу крізь плащі невидимки», – спокійно підтвердив Муді. «І мушу сказати, що це інколи дуже і дуже корисно». Гегрід теж усміхався до Гаррі. Гаррі знав, що Гегрід не може його бачити, але Муді, очевидно, сказав Гегрідові про нього. Гегрід теж нахилився, нібито переглянути блокнот Сеча, і тихесенько прошепотів, щоб почути його міг лише Гаррі. «Гаррі, зайди опівночі до моєї хижі, у цьому плащі». Гегрід випростався і голосно сказав: «Був їм радий тебе видіти, Герміоно». А тоді підморгнув і пішов. Муді пошкутильгав за ним. «А чого це йому заманулося зустрітися зі мною опівночі?» – здивовано спитав Гаррі. «Опівночі?» – стурбувалася Герміона. «Цікаво, що він задумав?» «Навіть не знаю, Гаррі, чи варто тобі йти?» Вона нервово озирнулася і зашепотіла: «Ти ж можеш спізнитися до Сіріуса». І справді, якщо опівночі вибиратися до Гегріда, то до зустрічі з Сіріусом залишалося б обмаль часу. Герміона запропонувала послати до Гегріда Гедвігу з повідомленням, що він не зможе прийти. Ну, якщо сова, звісно, погодиться віднести записку. Але Гаррі подумав, що краще буде швиденько збігати до Гегріда. Йому було дуже цікаво, що там могло статися, бо Гегрід ще ніколи не просив Гаррі провідати його так пізно вночі. О пів на 12-ту ночі Гаррі зробив вигляд, що лягає спати, а тоді накинув плаща невидимку і нишком повернувся до вітальні. Там ще було доволі людно. Брати Кріві десь роздобули цілу купу значків «Підтримуйте Седрика Дігорі» і намагалися їх зачеклувати, щоб там світилося «Підтримуйте Гаррі Поттера». Але поки що їм нічого не вдавалося, бо значки застрягли на написі «Поттер Смердоттер». Гаррі прокрався повз них до отвору під портретом і зачекав там якусь хвилину, стежачи за годинником. Далі, як і було заплановано, Герміона відхилила йому гладку пані з зовнішнього боку. Він прослизнув повз неї, пошепки подякував і попрямував замком. На дворі було темно-темнісінько. Гаррі пішов через галявину на світло з Гегрідової хатини. Величезна бобатонська карета теж світилася зсередини. Гаррі почув у ній голос мадам Максім, коли стукав у Гегрідові двері. «То ти, Гаррі?» – прошепотів Гегрід, відмикаючи і озираючись довкола. «Так», – підтвердив Гаррі, заходячи в хатину і скидаючи через голову плаща. «Маю си тобі щось показати», – мовив Гегрід. Гегрід був страшенно збуджений. Він мав у петельці квітку, що нагадувала невеличку капустину. Він уже, здається, не користувався шмаровидлом, але явно намагався зачесати волосся. Гаррі бачив, що там скрізь позастрягали поламані зубчики від гребінця. «Що саме?» – обережно поцікавився Гаррі, не знаючи, чи то скрути відклали яйця, чи то Гегрідові вдалося купити ще одного триголового пса в якогось незнайомця в шинку. «Ходи за мною! Не роби галасу і накрийся тим плащем», – сказав Гегрід. «І клання не візьмемо. Йому то все не сподобає». «Гегріде, в мене зовсім обмаль часу. Я мушу до першої години повернутися в замок». Та Гегрід його не слухав. Він уже відчинив двері і вийшов кудись у ніч. Гаррі побіг за ним і виявив на превеликий подив, що Гегрід веде його до бобатонської карети. «Гегріде, що?» «Тссс!» – просичав Гегрід і тричі постукав у дверцята з перехрещеними золотими чарівними паличками. Відчинила мадам Максім. На її масивних плечах була накинута срібляста шаль. Побачивши Гегріда, вона всміхнулася. «О, Егріде, вже пора?» «Бонабажур!» – привітався сяючий Гегрід і подав їй руку, допомагаючи зійти золотими східцями. Мадам Максім зачинила за собою дверцята. Гегрід запропонував їй узяти його під руку, і вони пішли довкола загороди, в якій стояли велетенські крилаті коні мадам Максім. Спантеличений Гаррі намагався від них не відставати. Вже Гегрід хотів показати йому мадам Максім. То він же її бачив постійно. Її важко було не помітити. Схоже, для мадам Максім це також була не менша несподіванка, ніж для Гаррі, бо за якийсь час вона грайливо поцікавилася. «Куди це ти мене в'їдеш, Егріде?» «Ти си файно втішиш», – хрипко звався Гегрід. «То варто вийдіти, повір. Тільки не кажи нікому, що я тобі показав. Ти се не маєш того знати». «Ну, вже ж не скажу», – погодилася мадам Максім, затріпотівши довгими чорними віями. Вони йшли далі, а Гаррі все більше дратувався, дрібочучи за ними і постійно поглядаючи на годинник. Через Гегріда, що задумав якусь там дурницю, він може розминутися з Сіріусом.
Якщо вони не прийдуть, куди треба, то він просто розвернеться і побіжить до замку. А Гегріт нехай собі насолоджується прогулянкою під місяцем з мадам Максім. Але тут, коли вони вже так довго йшли узліссям, що замок і озеро зникли з очей, Гаррі щось почув. Попереду кричали якісь чоловіки. Тоді пролунало оглушливе, пронизливе ревіння. Гегріт обвів мадам Максім довкола якихось дерев і зупинився. Гаррі підбіг до них. На якусь мить він подумав, що бачить вогнище і чоловіків, що стрибають довкола них. І тут йому відвисла щелепа. Дракони! Четверо величезних, дорослих, страхітливих драконів ставали дибки на задніх лапах у загороді з грубезних дощок. Вони ревіли й чмихали вогнем, що шугав у темне небо з їхніх роззявлених і кластих пащик, якими на висоті метрів 15 над землею увінчувалися довгі витягнуті шиї. Один, синьо-сріблястий, з довжелезними загостреними рогами, гарчав і намагався куснути чаклунів на землі. Другий мав гладеньку зелену луску. Звивався і гупав щосили своїми лаписьками. Третій був червоний. Мав на морді чудернацьку оторочку з малесеньких золотих шпичаків і стріляв у небо грибоподібними вогняними хмарками. Четвертий, найближчий, був велетенський, чорний і дуже схожий на ящерку. Не менше 30 чаклунів, по 7-8 на кожного дракона, намагалися втримати їх на місці, тягнучи за ланцюги, прикріплені до важких шкіряних пасків довкола їхніх ший та лап. Гаррі, мов загіпнотизований, глянув високо вгору і побачив вибалушені очі чорного дракона з вертикальними, мов у кота, зіницями, налитими чи то страхом, чи люттю. Гаррі не міг розрізнити. Дракон жахливо й зловісно рикав. «Не підходь сюди, Гегріде!» – крикнув якийсь чарівник, що стояв біля паркана, ледве втримуючи в руках ланцюг. «Вони можуть стрілити вогнем на 6 метрів! А ця рогохвістка стріляє на 10, я сам бачив!» «Ой, яка вона файна!» – ласкаво промовив Гегріт. «Нічого не виходить!» – крикнув інший чарівник. «Паралітичне закляття на рахунок 3!» Гаррі побачив, як усі драконярі витягли чарівні палички. «Закляктус!» – вигукнули вони хором, і паралітичні закляття шугонули в темряві, наче вогняні ракети, вибухаючи зливами зірок на лускатій шкурі драконів. Гаррі побачив, як найближчий до них дракон небезпечно захитався на задніх лапах. Його щелепи широко роззявились у беззвучному витті. У ніздрях зненацька щез вогонь, хоч вони й далі диміли. А тоді, дуже поволі, він упав. Кілька тонн м'язів, жил та луски чорного дракона так гримнули об землю, що в Гаррі за спиною аж затряслися дерева. Драконярі опустили чарівні палички і підійшли до своїх поснулих підопічних, кожен з яких був завбільшки як пагорб. Чаклуни хутко підтягли ланцюги і надійно поприв'язували їх до залізних кілків, позабиваних глибоко в землю за допомогою чарівних паличок. «Хочеш сеглипнути зблизька?» – збуджено запитав мадам Максім Гегріт. Вони удвох підійшли до загороди, а Гаррі пішов за ними. Чарівник, який попереджав Гегріда не підходити близько, озирнувся. І Гаррі його впізнав. Це був Чарлі Візлі. «Усе гаразд, Гегріде?» – задихано спитав він, підійшовши до них. «Зараз вони в порядку. По дорозі сюди ми їх приспали снодійною мікстурою. Думали, що для них буде краще прокинутися в тиші й темряві. Але, як бачиш, вони не зраділи. Аж ніяк не зраділи». «Чарлі, а які ви породи сюди привезли?» – поцікавився Гегрід, майже благовійно поглядаючи на найближчого чорного дракона, очиська якого й досі були розплющені. Під зморшкуватою чорною повікою Гаррі побачив жовту палаючу смужку. «Це угорська рогохвістка», – пояснив Чарлі. «Там ще є звичайна зелена валійка, ота найменша. Сіро-голуба – то шведська короткорилка, а червона – китайська метеорка». Чарлі озирнувся. Мадам Максім пішла до краю загороди подивитися на закляклих драконів. «Гегріде, я не знав, що ти її сюди приведеш», – спохмурнів Чарлі. «Чемпіони не повинні знати, що їх чекає. Вона ж тепер усе розповість своїм учням». «Я си просто подумав, що їй то буде цікаво», – знизив плечима Гегрід, і далі захоплено дивлячись на драконів. «Дуже романтичне побачення, Гегріде», – похитав головою Чарлі. «Штири», – вимовив Гегрід.
по-єдненькому для кожного чемпіона. А що вони мають робити? Битися з ними? Думаю, просто повз них проскочити, припустив Чарлі. Якщо у когось не вийде, ми будемо поруч з гасильними чарами на поготові. Нас попросили привезти самиць, що висиджують яйця. Не знаю чому. Але мушу сказати, що не заздрю тому, кому дістанеться рогохвістка. Страшна тварюка. Ззаду не менш небезпечна, ніж спереду. Ось, поглянь. Чарлі показав на її хвіст. І Гаррі побачив, що з нього через кожні 30 сантиметрів стирчать довжелезні шпичаки мідного кольору. П'ятеро колег Чарлі якраз наближалися до рогохвістки, несучи на ковдрі гніздо з велетенськими сірими яйцями. Вони обережно поклали їх збоку біля драконки. Гегрід аж застогнав, облизуючись. «Гегріде, я їх порахував», – суворо попередив Чарлі. Тоді поцікавився. «А як там Гаррі?» «Файно», – відповів Гегрід, що не міг відвести погляду від яєць. «Сподіваюся, він не перелякається, коли це все побачить», – похмуро мовив Чарлі, дивлячись на загороду з драконами. «Я не наважився розповісти мамі, яке буде його перше завдання. Вона й так місця собі не знаходить». Чарлі почав наслідувати стурбований материн голос. «Ну як це йому дозволили стати учасником турніру? Він же геть іще дитина! Я думала, він у безпеці. Думала, що мають бути якісь вікові обмеження». Вона трохи не збожеволіла після тієї статті про нього у щоденному віщуні. «Він ще й досі плаче за батьками. О, Господи, я ж не знала!» Гаррі цього вже було досить. Сподіваючись, що Гегрідові, захопленому чотирма драконами, та мадам Максім не до нього, він мовчки повернувся і рушив назад до замку. Він не знав, радіти тому, що побачив, чи навпаки. Мабуть, усе-таки краще. Перший шок уже позаду. Можливо, якби він у вівторок побачив драконів уперше, то зумлів би на очах у цілої школи. Хоч невідомо, чи він і так не зумліє. Адже він буде озброєний лише чарівною паличкою, котра йому зараз здавалася простою дерев'яною трісочкою супроти 15-метрової лускатої, вкритої шпичаками і вогнедихої драконки. І він буде змушений повз неї пройти. А всі дивитимуться. Як це зробити? Гаррі побіг уздовж краю лісу. Йому залишалося, може, з 15 хвилин, щоб повернутися до каміна і поговорити з Сіріусом. Він ще ніколи ні з ким не прагнув так розмовляти. І тут, без жодного попередження, він наштовхнувся на щось дуже тверде. Гаррі впав на спину, окуляри з'їхали на бік, і він ледве встиг прикритися плащем. Поруч пролунав голос. «Ой, хто тут?» Гаррі, похапцем перевіривши плащ, прикриває його всього і принишк на землі, дивлячись на темний силует чарівника, на котрого він наскочив. Упізнав цапину бурідку. Це був Кар-Каров. «Хто тут?» – підозріливо повторив той, роззираючись у темряві. Гаррі мовчав і не ворушився. Минула хвилина. І Кар-Каров, мабуть, вирішив, що наштовхнувся на якусь тварину. Він нахилився, придивляючись, мов би шукав якогось пса. Тоді знову сховався під деревами і почав пробиратися в напрямку загороди з драконами. Дуже повільно та обережно Гаррі звівся на ноги і якомога тихіше рушив у темряві назад до Гогвартсу. Він ані трохи не сумнівався в намірах Кар-Карова. Той крадькома зійшов зі свого корабля, щоб з'ясувати, яким буде перше завдання. Можливо, він побачив Гегріда і мадам Максім, що удвох ішли до лісу. Їх було важко не помітити навіть на відстані. І ось тепер Кар-Карову залишалося тільки йти на звук голосів. І він, як і мадам Максім, знатиме, яка несподіванка готується для чемпіонів. Виглядало, що єдиним чемпіоном, який у вівторок нічого не знатиме, буде Седрік. Гаррі підійшов до замку, прослизнув у передні двері і побіг мармуровими сходами. Він задихався, але не наважувався сповільнити біг. Залишалося менше 5 хвилин, щоб добігти до каміна. «Бридня!» Захекано гукнув він гладкій пані, що дрімала у своїй портретній рамі перед отвором. «Як скажеш», – сонно пробурмотіла та, не розплющуючи очей. І картина відхилилася вбік. Гаррі заліз усередину. Вітальня була порожня. Судячи з нормального запаху, Герміоні не довелося вдаватися до какобомб, щоб дати змогу йому з Сіріусом побути сам на сам. Гаррі зняв плаща-невидимку і упав у крісло біля каміна. Вітальня була огорнута напівтемрявою.
Єдиним джерелом світла було полум'я в каміні. Поряд на столі поблискували значки «Підтримуйте Седрика Дігорі», що їх намагалися вдосконалити брати Кріві. Там тепер світився напис «Поттер Суперсмердоттер». Гаррі глянув на камін і аж підскочив. Прямо з вогню стирчала Сіріусова голова. Якби Гаррі не бачив, як містер Дігорі точнісінько те саме робив на кухні у Візлів, то він би до смерті перелякався. Натомість на його обличчі розцвіла перша за багато днів усмішка. Він зіскочив з крісла, присів на опочепки біля каміна і вигукнув: «Сіріусе, як справи?» Сіріус дуже сильно змінився з часу їхніх зустрічі. Тоді, коли вони прощалися, Сіріус мав виснажене і запале обличчя, облямоване довгим чорним сплутаним волоссям. Тепер волосся в нього було коротке і чисте. Обличчя пахіло здоров'ям, і сам Сіріус здавався значно молодшим. Майже таким, як на тій єдиній фотографії з весілля Поттерів, що її мав Гаррі. «Про мене не турбуйся, от як ти?» – занепокоєно спитав Сіріус. «Ну, зі мною все...» – Гаррі хотів було сказати «гаразд», та не зумів. Не встиг він отямитися, як уже розповідав про те, як ніхто не повірив, що він не з власної волі потрапив до числа учасників турніру. Про те, як Ріта Скітер понаписувала про нього 7 мішків гречаної вовни у щоденному віщуні. Про те, що він і кроку ніде не може ступити, щоб з нього хтось не знущався. І про Рона, який йому не вірить, який йому заздрить. А тепер ось Гегрід показав, що мене чекає під час першого завдання. А це, Сіріусе, дракони. І мені гаплик. У відчаї завершив він розповідь. Сіріус дивився на нього стурбованими очима, які ще не позбулися погляду набутого в Азкабані, заціпенілого і зацькованого. Він не перебивав Гаррі, поки той не виговорився, але тепер сказав: «Гаррі, з драконами ми ще впораємося. Але про це за хвилину, в мене небагато часу. Я вдерся в будинок одних чаклунів, щоб скористатися їхнім каміном, але вони щомиті можуть повернутися. Я мушу тебе про щось попередити». «Про що саме?» – спитав Гаррі, відчуваючи, що настрій у нього знову погіршується. «Але хіба може бути щось страшніше за драконів?» «Гаррі», – почав Сіріус, – «Каркаров був смертежером. Ти знаєш, хто такі смертежери, правда?» «Так». «Він... як це?» «Його впіймали. Він сидів зі мною в Азкабані, але його випустили. Я можу закластися на що завгодно, але Дамблдор саме тому й запросив цього року до Гогвартсу Аврора, щоб за ним пильнувати. Каркарофа впіймав Муді. Він і посадив його в Азкабан». «Каркарофа випустили?» – поволі перепитав Гаррі. Його мозок відмовлявся сприймати чергову порцію шокуючої інформації. «Але чому?» «Ну, він пішов, напевно, угоду з Міністерством магії», – промовив з гіркотою Сіріус. «Сказав, що визнає свої помилки, а тоді почав називати імена. Замість нього в Азкабані опинилося багато інших людей. А він там не дуже популярний, мушу тобі сказати. А вийшовши на волю, він, наскільки мені відомо, навчив темних мистецтв не одного учня в тій своїй школі. Тож остерігайся, також і дурмстренського чемпіона». «Гаразд», – поволі вимовив Гаррі. «Але ти що, хочеш сказати, що це Каркаров підкинув у келих моє прізвище?» «В такому випадку він прекрасний актор. Видно було, що він дуже розлючений. Хотів заборонити мені брати участь у змаганні». «Ми знаємо, що він добрий актор», – підтвердив Сіріус. «Він же переконав Міністерство магії його звільнити». «Гаррі, я уважно читаю щоденний віщун». «А, не ти один», – озвався з гіркотою Гаррі. «І судячи зі статті тієї Скітер, що з'явилася минулого місяця, на Муді таки нападали в ніч напередодні його прибуття у Гогвартс». «Так, я знаю, що вона вважає це черговою фальшивою тривогою», – поспіхом додав Сіріус, побачивши, що Гаррі вже роззявив рота. «Але я чомусь так не вважаю. Мені здається, що хтось хотів завадити йому приїхати в Гогвартс. На мою думку, дехто розумів, що їм буде значно важче досягти свого, коли Муді опиниться тут. Ну, ніхто цього не стане ретельно перевіряти, бо Дикозорові дуже часто ввижалися нападники. Але це не означає, що він не зуміє помітити справжню небезпеку. Муді був найкращим Аврором Міністерства».
«То що ти хочеш сказати?» – повільно запитав Гаррі. «Каркаров намагається мене вбити? Але навіщо?» Сіріус завагався. «До мене долинали дуже дивні чутки», – нарешті промовив він. «Останнім часом смертежери стали активніші. Вони з'явилися на Кубку світу з квідичу. Хтось вичаклував чорну мітку. А потім... Чи ти чув про ту відьму з Міністерства магії, котра десь зникла?» «Про Берту Джоркінс?» «Саме так. Вона зникла в Албанії. Тобто там, де за чутками, останнім часом перебував Волдеморт. А вона ж мала знати про те, що готується тричаклунський турнір». «Так, але мало ймовірно, щоб вона просто так наштовхнулася на Волдеморта», – засумнівався Гаррі. «Я знав Берту Джоркінс», – похмуро буркнув Сіріус. «Ми разом навчалися в Гогвартсі. Вона була на кілька років старша за твого батька і за мене. І була дурна, як валянок. Скрізь пхала свого носа, а в голові ж порожнісінько. Це, Гаррі, не найкраще поєднання. Ну, мушу сказати, що заманити її в пастку було б дуже легко. То Волдеморт міг довідатися про турнір?» – запитав Гаррі. «Ти це маєш на увазі? Думаєш, що Каркаров опинився тут за його наказом?» «Не знаю», – поволі вимовив Сіріус. «Справді не знаю. Каркаров не повернувся б до Волдеморта без певності, що Волдеморт став достатньо могутній, щоб його захистити. Але хоч би хто підкинув твоє прізвище в келих, він це зробив не просто так. Тож я переконаний, що турнір виявиться доброю нагодою на тебе напасти під виглядом нещасного випадку». «Мушу зізнатися, що це дуже вдалий задум», – похмуро підтвердив Гаррі. «Нічого не треба робити. Тільки стояти осторонь і чекати, коли все зроблять дракони». «О, дракони», – заговорив дуже швидко Сіріус. «Є один спосіб, Гаррі. Навіть не намагайся виконати паралітичне закляття. Дракони дуже сильні. Їх один-єдиний заклинач не подужає. Для цього треба з півдесятка чаклунів одночасно». «Та я знаю, щойно сам бачив», – погодився Гаррі. «Але ти можеш упоратися й сам», – вів далі Сіріус. «Є один спосіб, і для цього досить простого закляття. Треба...» Але Гаррі дав знак рукою, щоб Сіріус замовк. Серце в грудях несамовито закалатало. Він почув, як хтось спускається гвинтовими сходами у нього за спиною. «Тікай!» – прошепів він Сіріусові. «Тікай, сюди хтось іде!» Гаррі скочив на ноги, затуляючи камін. Якби хтось побачив у стінах Гогвартсу Сіріусове обличчя, щинився б неймовірний галас. Втрутилося б міністерство. Його, Гаррі, допитували б, де перебуває Сіріус. Гаррі почув легенький ляскіт у каміні за спиною і зрозумів, що Сіріус зник. Глянув на підніжжя гвинтових сходів. Хто це вирішив прогулятися о першій ночі? І не дав Сіріусові договорити, як проскочити повз дракона. Це був Рон. Одягнутий у свою темнобурдову піжаму, він зупинився, побачивши в кімнаті Гаррі, і роззирнувся довкола. «А з ким це ти розмовляв?» – поцікавився він. «А тобі що до того?» – огризнувся Гаррі. «Чого ти тут бродиш так пізно?» «Просто хотів знати, де ти?» – знизив плечі Марон. «Нічого. Уже йду назад». «А, захотів тут повинюхувати?» – крикнув Гаррі. Він розумів, що Рон не мав жодного уявлення, що тут було. Що він прийшов незумисно. Але Гаррі було байдуже. В цю мить він ненавидів усе, пов'язане з Роном, разом з його босими ногами під короткими холошами піжами. «Пробач», – почервонів зі злості Рон. «Ну як це я не подумав, що тобі не можна заважати? Можеш і далі собі готуватися до наступного інтерв'ю». Гаррі схопив значок «Поттер Суперсмердоттер» і з усієї сили кинув його через кімнату. Значок влучив Ронові в чоло і відлетів. «Так тобі й треба», – вигукнув Гаррі. «Начепиш собі у вівторок. Якщо пощастить, той шрам на лобі матимеш. Ти ж би хотів, так?» І він пішов до сходів. Він чекав, що Рон його зупинить. Волів навіть, щоб Рон його вдарив. Але Рон мовчки стояв у своїй короткуватій піжамі. Гаррі вилетів сходами нагору, а тоді ще довго лежав на ліжку і не спав,
киплячий зі злості, і не чув, коли Рон повернувся до спальні. Розділ 20. Перше завдання. У неділю вранці Гаррі прокинувся і почав одягатися так неуважно, що не зразу помітив, що замість шкарпетки намагається натягти на ногу мантію. Коли він нарешті прилаштував свій одяг до відповідних частин тіла, то побіг на пошуки Герміони. Знайшов її у великій залі, за грифіндорським столом, де вона снідала разом з Джинні. Від їжі Гаррі нудило, тож він зачекав, коли Герміона проковтне останню ложку каші, а тоді потягнув її за собою на двір прогулятися. Поки вони гуляли понад озером, він розповів їй про драконів і про розмову з Сіріусом. Хоч Герміону й стривожило Сіріусове попередження щодо Каркарофа, проте вона вважала, що дракони значно небезпечніші. «Головне, щоб до вечора у вівторок ти лишився живий», – сказала вона розпачливо. «А вже тоді візьмемося за Каркарофа». Вони тричі обійшли довкола озера, намагаючись угадати, яке ж таке просте закляття може вгамувати дракона. Нічого їм не спало на думку. Тож вони подалися до бібліотеки. Гаррі зібрав там усі можливі книжки про драконів, і вони разом почали переглядати цілий стос цих томів. «Обтинання пазурів чарами, лікування лускової гнилі. А це не для нас. Це для гегридоподібних психів, що переживають за їхнє здоров'я. Драконів надзвичайно важко вбити через стародавні чари, якими просякнута їхня груба шкура. Крізь цей подвійний захист можуть пробитися лише найпотужніші закляття. Але ж Сіріус казав, що вистачить і простого. Ну, то пошукаємо у книжках з простими закляттями», – вирішив Гаррі, пожбуривши в бік чоловіків, які занадто любили драконів. Він повернувся до стола зі стосом книжок заклять і почав її гортати. А Герміона без перестанку йому торочила на вухо. «Є обмінні закляття. Але що там міняти? Ну, хіба що замінити драконові ікла на карамельки, щоб був не такий небезпечний? Та біда в тому, як... але ці закляття дуже непрості. Тобто ми їх ще навіть не проходили. Я про них знаю лише тому, що для СОУ переглядали протоколи практичних робіт». «Герміоно», – процідив Гаррі крізь зуби, – «будь ласка, помовч, хоча б хвилинку. Я пробую зосередитись». Та коли Герміона замовкла, голова в Гаррі заповнилась якимось суцільним дзищанням. І це аж ніяк не сприяло зосередженню. Він безнадійно втупився у перелік загальних заклять для заклопотаних і закомплексованих. «Миттєве зняття скальпу». Але ж дракони не мають волосся. «Перчений подих». Ну, це, мабуть, лише посилить вогонь з драконячої пащі. «Ороговілий язик». «Ще чого? Додати ворогові зброї?» «Ой, він знову тут! Невже він не може читати на своєму дурнуватому кораблі?» — роздратовано буркнула Герміона, коли з'явився Віктор Крум. Болгарин похмуро глянув на них, ще дужче згорбився і зі стосом книжок почвалав у найдальший кут. «Гаррі, ходімо краще до вітальні. Зараз сюди припруться всі його шанувальниці». І справді, коли вони виходили з бібліотеки, повз них промайнула зграйка дівчат. Талія однієї з них була обмотана болгарським шарфом. У ніч на понеділок Гаррі майже не спав. А коли вранці прокинувся, то вперше серйозно замислився, чи не втекти йому з Гогвартсу. Але за сніданком, окинувши поглядом велику залу, він зрозумів, що означатиме його втеча. І передумав. Це ж єдине місце, де він був щасливий. З батьками теж, мабуть, був щасливий, але він того не пам'ятав. Принаймні, Гаррі розумів, що краще залишитися тут і зіткнутися з драконом, аніж повертатися до Дадлі на привід-драйв. Ця думка його трохи заспокоїла. Він ледве доїв свою шинку, нічого не лізло в горло. А як підвівся разом з Герміоною, то побачив Седрика Дігорі, що виходив за гафелпафського столу. Седрик усе ще не знав про драконів. Єдиний чемпіон, який цього не знав. Якщо Гаррі не помилявся, то і Максим, і Каркаров уже розповіли про них Флер та Круму. «Герміоно, побачимося в оранжереях», – сказав Гаррі, дивлячись, як Седрик виходить із зали, а він дещо задумав. «Біжи, я дожену». «Гаррі, ти запізнишся, зараз буде дзвінок».
Ну, я тебе дожену, добре? Коли Гаррі підбіг до підніжжя мармурових сходів, Седрик уже був на горі. З ним йшли його друзі-шестикласники. Гаррі не хотів говорити з Седриком при них, бо щоразу, як він повз них проходив, вони цитували йому статтю Ріти Скітер. Тому він пішов за Седриком на певній відстані і побачив, що всі йдуть до кабінету замовлянь. Це підказало йому ідею. Він зупинився, витяг чарівну паличку і добре прицілився. «Діфіндо!» Седриків портфель роздерся навпіл. Пергамент, пера і книжки посипалися на підлогу. Розбилося кілька пляшечок з чорнилом. «Не турбуйтеся!» – роздратовано буркнув Седрик своїм друзям, що кинулися допомагати. «Скажіть Флитвіку, що я зараз буду. Йдіть!» Гаррі саме на це й сподівався. Він запхнув чарівну паличку в мантію, зачекав, доки Седрикові друзі зникнуть у класній кімнаті, а тоді квапливо рушив коридором, де зараз не було нікого, крім нього та Седрика. «Здоров!» – привітався Седрик, піднімаючи заляпаний чорнилом посібник з вищої трансфігурації. «Портфель порвався! Новісінький!» «Седрику», – сказав Гаррі, – «перше завдання – дракони!» «Що?» – глянув на нього Седрик. «Дракони!» – швидко повторив Гаррі, бо професор Флитвік міг щомиті визирнути з класу, подивитися, де Седрик. «Їх четверо, по одному на кожного з нас, і ми повинні повз них проскочити!» Седрик не зводив з нього погляду. Гаррі побачив у сірих Седрикових очах переляк. Такий самий, як і той, що після суботньої ночі охопив і його. «Це точно?» – неголосно перепитав Седрик. «Абсолютно!» – підтвердив Гаррі. «Я сам їх бачив!» «А як ти довідався? Ми ж не повинні були знати!» «Немає значення!» – квапливо відповів Гаррі. Він знав, що Гегрідові буде на переливки, якщо сказати правду. «Але я це знаю не один. Флер із Крумом також знають. Бо Максим і Каркаров теж бачили драконів». Седрик випростався, тримаючи в руках заляпані чорнилом пера, пергамент та книжки, а роздертий портфель звисав у нього з плеча. Він глянув на Гаррі, і в очах його з'явився подив, ба навіть підозра. «А чому ти мені це розповів?» – спитав він. Гаррі спантеличено глянув на нього. Він був певний, що Седрик такого б не питав, якби сам побачив драконів. Гаррі не побажав би й найгіршому ворогу зустрітися з тими потворами без підготовки. Ну, хіба що Мелфоєві та Снейпу. «Бо так буде справедливо», – відповів він Седрикові. «Тепер ми всі знаємо. Ми всі в рівних умовах». Седрик і далі поглядав на нього з деякою підозрою. І тут Гаррі почув за спиною знайомий цокіт. Озирнувся і побачив дикозора Муді, що виходив з сусіднього класу. «Іди за мною, Поттере», – прохрипів він. «Дігорі, йди на урок!» Гаррі стривожено глянув на Муді. Невже він їх почув? «Пане професоре, я маю бути на гербології». «Нічого страшного, Поттере. У мій кабінет, будь ласка». Гаррі рушив за ним, не знаючи, що на нього чекає. А якщо Муді захоче знати, як саме він довідався про драконів? Чи Муді піде до Дамблдора і розповість про Гегріда? Чи просто перетворить Гаррі на Тхора? «Мабуть, у личині Тхора легше буде проскочити повз дракона», – тупо подумав Гаррі. «Він буде такий маленький, такий непомітний з висоти 15 метрів». Гаррі зайшов услід за Муді в його кабінет. Муді зачинив двері і повернувся до Гаррі, втупившись у нього і нормальним, і магічним оком. «Потере, ти щойно вчинив дуже шляхетно», – тихо сказав Муді. Гаррі не знав, що й казати. Такої реакції він не сподівався. «Сідай», – звелів Муді. І Гаррі сів, озираючись довкола. Він бував у цьому кабінеті двічі, ще за попередніх його господарів. За часів професора Локарта стіни були обклеєні променисто усміхненими фотографіями самого Локарта, що підморгували відвідувачам. Коли ж тут господарював Люпин, то найімовірніше було побачити тут екземпляр якоїсь дивовижної темної істоти, яку він роздобув для вивчення на своїх уроках. А тепер у кабінеті було безліч надзвичайно дивних предметів, що їх, на думку Гаррі, Муді використовував ще тоді, як був Аврором. На письмовому столі стояло щось подібне до великої надтріснутої скляної дзиги. Гаррі відразу розпізнав, що то стервоскоп, бо в нього самого була така штучка, хоча й значно менша. У куточку на маленькому столику стояв якийсь предмет, схожий на страшенно покручену золоту телеантену. Вона ледь чутно гула.
На протилежній від Гаррі стіні висіло нібито дзеркало, хоч у ньому нічого й не відображалося. Натомість там рухалися якісь темні й розмиті постаті. «Що, подобаються мої детектори темряви?» – спитав Муді, який пильно стежив за Гаррі. «А що це таке?» – поцікавився Гаррі, вказуючи на покручену золоту антену. «Сенсор таємниць вібрує, коли вловлює якусь брехню або приховування. Ну, хоч тут він, звісно, непридатний, забагато перешкод. Учні тільки те й роблять, що прибріхують. Чому вони не виконали домашнє завдання? Гуде постійно, відколи я тут. Я і стервоскоп мусив одімкнути, бо він свистить, не стихаючи. Він надзвичайно чутливий, уловлює сигнали в радіусі 1,5 кілометра. Ну, зрозуміло, прилад повідомляв не тільки про учнівські витівки», – додав він з гарчанням. «А дзеркало навіщо?» «О, це зловороже люстерко. Бачиш, як вони там підкрадаються. А я в безпеці, поки бачу білки їхніх очей. А після того вже я відкриваю свою скриню». А він шорстко реготнув і показав на велику скриню під вікном. Там було 7 замкових шпарин у ряд. Гаррі зацікавився, що ж там усередині. Але наступне питання Муді негайно змусило його про це забути. «То що? Довідався вже про драконів?» Гаррі завагався. Йому стало боязко. Але ж він не сказав Седрикові. Той Муді не скаже, що Гегріт порушив правила. «Усе гаразд», – обізвався Муді, сідаючи і зі стогоном простягаючи свою дерев'яну ногу. «Тричаклунський турнір завжди був пов'язаний з шахрайством». «Я не шахрував», – різко заперечив Гаррі. «Я довідався про це випадково». Муді посміхнувся. «Хлопче, я ж тебе не звинувачував. Я з самого початку сказав Дамблдорові, що хоч яким би шляхетним він був, ті старі пройдисвіти Каркаров та Максим не віддячать йому взаємністю. Вони розкажуть своїм чемпіонам усе, що пронюхають. Вони прагнуть перемоги, хочуть подолати Дамблдора, бажають довести, що він звичайна людина». Муді хрипко зареготав, а його магічне око так стрімко закрутилося, що Гаррі аж у голові замакітрилося. «То ти вже маєш якісь ідеї, як пройти повз дракона?» – поцікавився Муді. «Не маю», – зізнався Гаррі. «Ну, я тобі нічого казати не збираюся», – хрипко мовив Муді. «В мене улюбленців нема. Дам тобі лише одну добру загальну пораду. Насамперед, використовуй свої переваги». «Та я не маю жодних переваг», – вирвалося в Гаррі, перш ніж він устиг себе зупинити. «Перепрошую», – прогарчав Муді. «Якщо я згадав про твої переваги, то ти їх маєш. Подумай, що тобі вдається найкраще?» Гаррі спробував зосередитися. «Що йому вдається найкраще?» «Ну, це легко. Квідич?» – невесело буркнув він. «Та що це допоможе?» «Правильно», – погодився Муді, дуже пильно на нього дивлячись. Його магічне око було майже незворушне. «Як я чув, ти дуже добре літаєш». «Так, але...» – Гаррі глянув на нього. «Мітлу мати не дозволено, тільки чарівну паличку». «Друга частина моєї загальної поради», – голосно перебив Муді, – «це використання простенького закляття, яке дасть тобі те, що потрібно». Гаррі глянув на нього, не розуміючи. «А що ж йому потрібно?» «Давай, хлопче», – прошепотів Муді, – «склади все докупи. Це ж не складно». І тут до нього дійшло. Він дуже добре літав. Треба проскочити повз дракона в повітрі. Для цього буде потрібна його вогнеблискавка. А щоб здобути вогнеблискавку, треба... «Герміоно», – прошепотів Гаррі за 10 хвилин, коли прибіг у третю оранжерею і попросив у професорки Спраут пробачення за спізнення. «Герміоно, мені потрібна твоя допомога». «Гаррі, а що ж я весь час намагаюся робити?» – прошепотіла вона у відповідь, стурбовано округливши очі з-за куща трясучки, який підрізала. «Герміоно, до завтра я мушу навчитися вживати замовляння-викликання». Отож, вони взялися за роботу. Замість обіду пішли у вільний клас, де Гаррі з усієї сили намагався примусити різні предмети летіти до нього через усю кімнату. Йому це ніяк не вдавалося. Книжки і пера зупинялися на півдорозі і каменем падали на підлогу. «Зосередься, Гаррі, зосередься!»
«Та що ж я роблю?» – розсердився Гаррі. «Але в моїй голові весь час вигулькує той чортів дракон». «Ну добре, ще одна спроба». Він хотів пропустити урок віщування, щоб і далі тренуватися. Однак Герміона навідріз відмовилася пожертвувати заради цього своєю числомагією. А залишатися тут без неї не було сенсу. Тому Гаррі мусив витримати цілу годину пророцтв професорки Трелоні, котра півроку розповідала, що теперішня позиція Марса щодо Сатурна загрожує раптовою насильницькою смертю людям, народженим у липні. «Ну, принаймні добре», – не стримався і сказав на весь голос Гаррі, «що все відбудеться швидко, бо я не люблю мучитися». Якусь мить здавалося, що Рон отут розрегочеться. Уперше за багато днів він навіть глянув Гаррі у вічі. Але Гаррі ще й досі був надто на нього ображений і не відреагував. Решту уроку він під столом намагався заманювати чарівною паличкою до себе різні маленькі предмети. Один раз прямо в долоню йому залетіла муха. Хоч він точно і не знав, чи це сталося завдяки його чарам, чи через дурість мухи. Після віщування він надсилу повечеряв, а тоді знову пішов з Герміоною у порожній клас, одягши плаща невидимку, щоб не потрапити на очі вчителям. Вони тренувалися аж до півночі. Залишилися б і надовше, але тут з'явився Півз, і, вдаючи, що Гаррі жбурляє в нього різні предмети, почав кидатися стільцями. Гаррі і Герміона поспіхом вискочили з класу, поки грюкання і галас не привернули уваги Філча, і побігли назад до Грифіндорської вітальні, що була вже, на щастя, порожня. О другій ночі Гаррі стояв біля каміна, а біля нього чого лише не було – книжки, пера, кілька перекинутих стільців, старий комплект плюй-камінців та невілова жабка Тревор. Лише тепер Гаррі нарешті оволодів замовляннями-викликаннями. «Гаррі, це вже краще, набагато краще!» – зраділа втомлена, але щаслива Герміона. «Ну, тепер ми знаємо, що робити, коли наступного разу мені не вдаватимуться чари», – сказав Гаррі, кидаючи Герміоні словник стародавніх рун і готуючись до нової спроби. «Треба налякати мене драконом». «Так», – він уже вкотре підняв чарівну паличку. «Акціо-словник!» Важка книга вирвалася з Герміониних рук, перелетіла через усю кімнату, і Гаррі її впіймав. «Гаррі, ти навчився!» – захоплено вигукнула Герміона. «Ой, головне, що мені це вдалося завтра», – сказав Гаррі. «Вогнеблискавка буде набагато далі, ніж оці всі речі. Вона в замку, а я на дворі». «Но це не має значення», – запевнила Герміона. «Якщо ти по-справжньому щосили зосередишся, то все буде гаразд. Але, Гаррі, час уже спати. Тобі треба добре виспатись». Гаррі того вечора так зосередився на вивченні замовлянь-викликань, що навіть забув про свій пекельний страх. Але на ранок його знову охопила паніка. У школі панувала атмосфера страшенної напруги і хвилювання. Уроки мали закінчитися опівдні, щоб учні мали час посходитися до загороди з драконами. Ну, хоч вони, зрозуміло, ще не знали, що їх там чекає. Гаррі мав дивне відчуття відірваності від усіх, хто був довкола. Незалежно, чи бажали йому успіху, чи сичали вслід «Поттере, ось візьми золотко носову хустинку». Нерви в нього були на грані зриву. І він не був певний, чи зуміє себе опанувати, коли його приведуть до драконів. Час поводився дуже химерно. Не плинучи, а мов би стрибаючи великими стрибками. Однієї миті Гаррі сидів на першому уроці з історії магії, а наступної – вже йшов на обід. І ось, а де ж подівся цілий ранок? Де поділися останні години без драконів? До нього у великій залі наближалася професорка МакГонагелл. Усі дивилися на них. «Поттере, чемпіонам пора вже виходити. Вам треба готуватися до першого завдання». «Добре», – пробелькотав встаючий Гаррі. Його виделка з брязкотом упала на тарілку. «Гаррі, щасливо!» прошепотіла Герміона. «Все буде гаразд!» «Так», – відповів Гаррі якимось чужим голосом. Він вийшов з великої зали разом з професоркою МакГонагелл. Вона також була сама не своя. Правду кажучи, виглядала вона не менш стривожено, аніж Герміона. Вивівши Гаррі кам'яними сходами на холодне листопадове повітря, професорка поклала йому на плече руку. «Головне – не боятися», – порадила вона. «Головне – не розгубитися». «Поруч будуть чарівники. Вони втрутяться, коли щось піде не так.
Намагайся показати все, на що здатний, і ніхто тобі нічого не закине. З тобою все гаразд? Так, почув Гаррі свою відповідь, ніби збоку. Так, усе гаразд. Вона вела його узліссям до того місця, де стояли дракони. Проте, коли вони підійшли до дерев, за якими мала б уже виднітися загорода, Гаррі побачив, що за деревами, приховуючи драконів, стоїть шатро. «Потере, ти маєш зайти в шатро разом з іншими чемпіонами», сказала дещо тремтячим голосом професорка МакГонагел, «і чекати своєї черги. Там уже є містер Бегмен. Він ознайомить вас із процедурою. Бажаю успіху». «Дякую», озвався Гаррі безбарвним, відсутнім голосом. Вона залишила його біля входу в шатро. Гаррі зайшов усередину. У кутку на низенькому дерев'яному ослінчику сиділа Флер де ля Кур. Від її звичної незворушності не лишилося й сліду. Вона була бліда і вкрита холодним потом. Віктор Крум здавався ще похмурішим, ніж завжди. Гаррі припустив, що таким чином він демонструє свої міцні нерви. Седрик міряв кроками шатро. Коли увійшов Гаррі, Седрик йому ледь-ледь усміхнувся, і Гаррі всміхнувся у відповідь. Хоч це було й нелегко, бо м'язи його обличчя, мов би, забули, як це робити. «Гаррі, ти вже тут!» – радісно вигукнув Бегмен, побачивши його. «Заходь, заходь! Будь-як удома!» Бегмен в оточенні блідих чемпіонів здавався якимось неприродно роздутим карикатурним персонажем. Він знову був одягнутий у стару свою форму команди «Оси з Осборна». «От ми всі зібралися. Можна починати», – весело промовив Бегмен. «Коли зійдуться глядачі, я кожному з вас даватиму оцю торбинку», – він потрусив перед ними невеличким мішечком з багряного шовку, «з якої ви дістанете маленьку модель тієї істоти, з якою маєте зустрітися. Ну, там є всілякі, ну, різновиди, розумієте. Ще я мушу вам сказати, ну, так, ваше завдання – здобути золоте яйце». Гаррі озирнувся. Седрик кивнув головою, показуючи, що зрозумів Бегменові слова, і знов почав міряти кроками шатро. Обличчя в нього було зеленкувате. Флер де ля Кур і Крум взагалі ніяк не відреагували. Може, вони боялися, що їх знудить, якщо відкриють рота. Бо Гаррі відчував себе саме так. Але ж вони принаймні пішли на це добровільно. І ось уже було чути, як повз шатро тупотять сотні ніг. Лунають збуджені розмови, сміх, жарти. Гаррі почувався таким відірваним від цієї юрби, ніби він був з іншої планети. Аж тут Гаррі здалося, що не минулої частки секунди Бегмен розв'язав в багряну шовкову торбинку. «Спочатку дами!» – подав він її Флер де ля Кур. Флер засунула тремтячу руку в торбинку і витягла крихітну, але досконалу модель дракона – зелену валійку. На шиї в неї висів номерок 2. Судячи з того, що Флер ані трохи не здивувалася і була налаштована цілком рішуче, Гаррі зрозумів, що не помилився. Мадам Максим про все її попередила. Те саме стосувалося й Крума. Він витяг яскраво-червону китайську метеорку. Та мала на шиї номер 3. Крум навіть не зморгнув, а тільки втупився в землю. Седрик запхав руку з торбинку і добув сіро-голубу шведську короткорилку з номером 1 на шиї. Знаючи вже, що там залишилося, Гаррі засунув руку в торбинку і витяг звідти угорську рогохвістку, номер 4. Драконка розправила крила і вищирила до Гаррі свої манісінькі ікла. «Ну, от і все», – вигукнув Бегмен. «Кожен з вас дістав собі свого дракона, а також порядковий номер, згідно з яким ви рушатимете на зустріч з ним. Зрозуміло? Замить я вас покину, бо маю коментувати змагання. Містер Дігорі, ваш номер 1. Після свистка йдіть у загороду. Ясно? І ще, Гаррі, можна з тобою перекинутися словом? На дворі». «Так», – безбарно вимовив Гаррі, підвівся і вийшов з шатра за Бегменом. Той одвів його вбік до дерев, а тоді глянув на нього по-батьківському. «Гаррі, ти добре почуваєшся? Я можу тобі чимось допомогти?» «Що?» – перепитав Гаррі. «Я? Ні, нічого не треба». «Маєш якийсь план?» – неголосно і змовницьки спитав Бегмен. «Бо якщо хочеш, можу тобі дещо підказати». «Ну, тобто…» – ще тихіше пробурмотів Бегмен.
ти ж тут у гіршому за них становищі, а я міг би посприяти. Ні, так різко заперечив Гаррі, що це, мабуть, прозвучало дуже нечемно. Ні, я вирішив, що маю робити. Дякую. Гаррі, ніхто ж не довідається, підморгнув Бекмен. Не треба, все гаразд. Відмовився Гаррі, дивуючись, чому він таке говорить, якщо насправді йому було погано, як ніколи. «Я розробив план. Я...» Звідкилясь пролунав свисток. «О, господи, мушу бігти!» – тривожно вигукнув Бекмен і побіг. Гаррі пішов до шатра і побачив, як з нього виходить Седрик, ще зеленіший, ніж був. Гаррі хотів побажати йому успіху, але спромігся видобити з себе лише якесь хрипке мугикання. Він зайшов усередину до Флер і Крома. За якусь мить вони почули, як заревіла юрба, а це означало, що Седрик зайшов у загороду і опинився там віч-навіч з живим двійником своєї моделі. Сидіти тут і прислухатися було гірше, ніж Гаррі міг собі уявити. Юрба закричала, заверещала, затамувала дихання, мов якась велика багатоголова істота, реагуючи на дії Седрика, що намагався пройти повз шведську короткорилку. Крум і далі не відводив погляду з землі. Тепер уже Флер почала крокувати в шатрі, як це робив раніше Седрик. А Бекменові коментарі створювали ще гірше, набагато гірше враження. У Гарріній голові виникали жахливі картини, коли він чув «Ой, ще б трохи і все, ще б трішечки! О, це занадто рисковано! Ого! Розумний хід! Шкода тільки, що не вдався!» Минуло хвилин з 15, і Гаррі почув оглушливе ревіння, що могло означати лише одне – Седрик проминув свою драконку і заволодів золотим яйцем. «Дуже добре!» – заверещав Бекмен. «А тепер оцінки суддів!» Проте він не оголосив їх. Мабуть, подумав Гаррі, судді просто підняли вгору таблички з оцінками і показали їх глядачам. «Один уже закінчив, попереду ще троє!» – заревів Бекмен, коли знову пролунав свисток. «Прошу вас, міс Делякур!» Флер тремтіла з голови до ніг. Гаррі відчув до неї більшу симпатію, ніж досі, дивлячись, як вона виходить з шатра, високо піднявши голову і стискаючи в руках чарівну паличку. Вони лишилися з Крумом удвох. Стояли в протилежних кінцях шатра і не дивилися один на одного. І почалося знову те саме. «Ой, не думаю, що це було мудро!» – чулися радісні вигуки Бекмена. «Ой, ну ще б трохи!» «Так, тепер обережно!» «О, Боже, а я вже подумав, що це все!» Минуло 10 хвилин, і Гаррі почув, як знову в юрбі вибухли оплески. Флер, мабуть, також досягла успіху. Все стихло, коли показували оцінки. Нові оплески. І ось свисток пролунав утретє. «А тепер зустрічайте містера Крума!» – вигукнув Бекмен. І Крум почалапав назовні, залишивши Гаррі на самоті. Гаррі набагато сильніше, ніж досі відчував власне тіло. Чітко усвідомлював, як калатає в грудях серце, як тремтять зі страху пальці. І водночас йому здавалося, що він дивиться на себе збоку. Бачить стіни шатра, чує ніби здалеку ревіння юрби. «Дуже сміливо!» – закричав Бекмен. А Гаррі почув, як жахливо і пронизливо закричала китайська метеорка. А глядачі як один затамували подих. Він демонструє велику відвагу. І... «Так, яйце у нього в руках!» Оплески струснули морозне повітря, неначе хтось розбив скло. Крум закінчив. Зараз настане черга Гаррі. Він устав, відзначивши мимохід, що ноги в нього, мов би, зроблені з зефіру. Зачекав, а тоді почув свисток. Вийшов з шатра, а страх здіймався в ньому 9-м валом. І ось він уже крокував повз дерева до прогалини в загороді. Бачив усе перед собою, ніби у кольоровому сні. Сотні облич дивилися на нього з трибун, вичаклуваних на тому самому місці, де зовсім недавно він стояв. А в самій загороді сиділи на гнізді з яйцями угорська рогохвістка. Крила її були напівскладені, а лиховісні жовті очі втупилися в нього. Монстровидна луската чорна ящірка гупала своїм шпичастим хвостом, залишаючи на землі глибокі вибоїни. Юрба оглушливо галасувала. Та чи доброзичливо, чи ні, Гаррі не знав. І не хотів знати. Треба було робити те, що він мусив зробити.
цілком і повністю зосередитися на своєму єдиному шансі. Гаррі підняв чарівну паличку. «Акціо, вогнеблискавка!» – закричав він. Він чекав, благаючи про допомогу усіма фібрами свого тіла. Якщо не вийде, якщо вона не з'явиться... Здавалося, що він дивиться на все крізь мерехтливу прозору пелену, мов би крізь спекотне марево, від якого загорода й сотні облич навколо химерно розпливалися. І тут він почув, як вона розтинає повітря за ним, озирнувся і побачив свою вогнеблискавку, що мчала до нього від узлісся, а тоді влетіла в загороду і зависла в повітрі, чекаючи, щоб він її осідлав. Юрба ще дужче загалесувала. Бекмен щось кричав, але Гаррі вже нічого не сприймав. Слухати було не обов'язково. Він закинув ногу на мітлу і відштовхнувся від землі. А за мить сталося щось дивовижне. Він здіймався вгору, вітер куйовдив йому волосся. Обличчя в натовпі перетворилися на цяточки, а угорська рогохвістка зменшилася до розмірів собаки. І тут Гаррі збагнув, що залишив позаду не тільки землю, а й страх. Він знову був у своїй стихії. Це ще один квідичний матч, та й годі. Просто ще один квідичний матч. А рогохвістка – звичайний, хоч і бридкий, гравець з команди суперників. Гаррі глянув на гніздо і помітив там золоте яйце, що виблискувало на тлі інших сірих, яєць між драконячими лапами. «Ну що ж», – сказав сам собі Гаррі, – «обманний маневр, уперед!» Він пішов у піке. Голова рогохвістки націлилася на нього. Гаррі знав, що зараз буде, і вчасно вийшов з піке. Вогняний струмінь влучив якраз туди, де мав би бути Гаррі, якби не відхилився вбік. Але Гаррі цим не переймався. Це було те саме, що вивертатися від Бладжера. «О, батечку мій, але ж як він літає!» – кричав Бекмен, а глядачі то горлали, то затамовували подих. «Містере Крум, чи ви це бачите?» Гаррі колами злітав угору. Рогохвістка й далі не полишала його, а її голова вертілася на довжелезній шиї. Якщо так продовжувати, то можна відчути приємне запаморочення. Але краще зупинитися, бо зараз спащики знову вистрілить вогонь. Гаррі шугонув униз саме тоді, як рогохвістка роззявила рота, але цього разу йому пощастило менше. Він вивернувся від вогню, але рогохвістка махнула хвостом і зачепила довгим шпичаком Гарріне плече, роздерши мантію. Він відчув, як йому запекло. До нього долинули крики і стогін юрби, але рана, здається, була неглибока. Він уже опинився в рогохвістці за спиною, і тут йому сяйнула одна думка. Драконка начебто не виявляла бажання злітати в повітря. Вона дбала тільки про захист яєць. Вона звивалася і крутилася, то розправляючи, то згортаючи крила, і не зводила з Гаррі своїх страхітливих жовтих очиськ. Та все ж не наважувалася покинути гніздо. Але її треба було примусити це зробити, бо інакше він до золотого яйця не підбереться ніколи. Головне, треба діяти обережно і вперто. Він почав шугати то в один, то в другий бік. Не дуже близько, щоб не обпектися її вогненним віддихом, але доволі цілеспрямовано, щоб вона ні на мить не могла відвести від нього погляду. Рогохвістка крутила головою туди й сюди, стежила за ним своїми вертикальними зіницями і вишкіряла ікла. Він злетів. Гаррі здійнявся ще на кілька метрів, і рогохвістка роздратовано заревіла. Він був для неї наче муха, яку вона прагнула хляснути. Знову махнула своїм хвостом, але Гаррі був надто високо. Вона випустила струмінь вогню, але він ухилився. Широко роззявила пащу. «Ану!» – зашипів Гаррі, дратівливо кружляючи над нею. «Ану, спробуй мене дістати! Підлітай! Підлітай до гори!» І тут вона стала дибки, розгорнувши свої шкірясті чорні крила, немов літак, що готується до старту. А Гаррі пірнув униз. Драконка навіть не встигла й зрозуміти, що він зробив або куди зник, а він уже щодуху мчав до землі, до яйця, незахищеного її кіхтистими передніми лапами. Він випустив з рук вогнеблискавку, вхопив золоте яйце. І ось, зробивши шалений ривок угору, він злетів над трибунами, надійно стискаючи важке яйце під неушкодженою рукою. Здавалося, що хтось знову ввімкнув звук. Він уперше почув галас юрби, що горлала й аплодувала йому не гірше за ірландських уболівальників на Кубку світу. «Ви подивіться!» – кричав Бекмен. «Ви тільки гляньте! Наш наймолодший чемпіон найспритніше оволодів яйцем! Тепер шанси містера Поттера значно зростають!» Гаррі бачив, як драконярі кинулися вгамовувати рогохвістку,
а до входу в загороду вже бігли йому назустріч професорка МакГонагел, професор Муді та Гегрід. Вони махали йому руками і сяяли усмішками, добре помітними навіть на відстані. Гаррі пролетів над трибунами, і від ревіння юрби йому аж заклало вуха. А тоді гладенько приземлився. На душі в нього було легко, як ніколи. Він виконав перше завдання. Він залишився живий. «Поттере, це було пречудово!» – вигукнула професорка МакГонагел, коли він злізав з вогнеблискавки. То була нечувана похвала з її вуст. Гаррі помітив, що її рука тремтіла, вказуючи на його плече. «Підійди до мадам Пумфрі, поки судді оголосять твою оцінку. Вона отам. Щойно приводила до тями Дігорі». «Гаррі, тобі вдалося?» – хрипко сказав Гегрід. «Ти си прорвав! Ти здолав рогохвістку! А пам'ятаєш, як Чарлі казав, що то є найгір...» «Дякую, Гегріде!» – урвав його Гаррі, побоюючись, щоб Гегрід випадково не розпотякав, що він заздалегідь показав Гаррі драконів. Професор Муді теж був дуже радий. Його магічне око аж танцювало в очниці. «Поттере, трюк виконано в гарному стилі!» – прогарчав він. «Поттере, негайно в шатро швидкої допомоги!» – нагадала професорка МакГонагел. Гаррі, і досі захеканий, вийшов із загороди і побачив біля входу в друге шатро мадам Помфрі. Вигляд у неї був стурбований. «Дракони!» – обурено сказала вона, затягаючи Гаррі всередину. Шатро було розділене на окремі відсіки палати. Гаррі впізнав крізь брезент Седрикову тінь. Але Седрик, здається, поранений був неважко, бо принаймні міг сидіти. Мадам Помфрі оглянула Гарріне плече і на секунду, не перестаючи сердито бурчати. «Торік дементори, тепер дракони. Що вони вигадають іще?» «О, тобі дуже пощастило. Ранка не глибока, але її треба промити, перш ніж гоїти». Вона промила поріз краплинкою якоїсь фіолетової рідини, що диміла й пекла. А тоді штрикнула Гаррі в плече чарівною паличкою, і ранка миттю загоїлася. «Тепер посидь хвилиночку спокійно. Посидь! Потім підеш і довідаєшся свій результат». Вона вибігла з його відсіку, і за мить він почув її голос уже з сусіднього. «Ну, як ти тут, Дігорі?» Гаррі не міг сидіти спокійно. У його крові й досі було забагато адреналіну. Він звівся на ноги, щоб побачити, що діється на дворі, але не встиг підійти до виходу, як у шатру ввірвалися Герміона з Роном. «Гаррі, ти був чудовий!» – запищала Герміона. На обличчі в неї виднілися сліди від нігтів. Переживаючи за Гаррі, вона дряпала сама себе. «Ти був просто класний! Чесно!» Але Гаррі дивився на Рона, що був неймовірно блідий, і витріщився на Гаррі, мов на привида. «Гаррі», – мовив Рон дуже серйозно, – «той, хто підкинув твоє ім'я в келих, думаю, він хотів тебе вбити». Ніби нічого й не сталося за ці кілька тижнів. Ніби Гаррі оце вперше зустрівся з Роном після того, як його було обрано чемпіоном. «Дійшло нарешті», – холодно відповів Гаррі. «Довго ж доходило, як до жирафи». Герміона стояла поміж ними, нервово поглядаючи то на одного, то на другого. Рон невпевнено завмер з привідкритим ротом. Видно було, що зараз він почне вибачатися. І тут Гаррі раптом зрозумів, що він цього чути не хоче. «Усе нормально», – сказав він, випередивши Рона. «Забудь». «Ні», – заперечив Рон. «Мені не треба було». «Забудь», – повторив Гаррі. Рон нервово усміхнувся, а Гаррі всміхнувся йому у відповідь. Герміона раптом розридалася. «А чого це ти плачеш?» – спантеличено спитав Гаррі. «Ви обидва такі дурні!» – крикнула Герміона, заливаючись сльозами і тупаючи об землю ногою. А тоді, перш ніж вони встигли її зупинити, пригорнула обох і вибігла з шатра, голосно ридаючи. «Ну і ви є!» – похитав головою Рон. «Гаррі, швиденько, зараз оголосять твої бали!» Гаррі схопив золоте яйце і вогнеблискавку, а тоді, охоплений таким піднесенням, про яке й мріяти не міг годину тому, вискочив з шатра разом з Роном, що торохтів, мов кулемет. «Ти був найкращий! Усі проти тебе вихідні! Седрик зробив таку дурість! Трансфігурував якийсь камінь на землі, перетворив його на пса. Хотів, щоб дракон замість нього кинувся на пса. Ну, то була крута трансфігурація, і йому майже все вдалося, бо він таки схопив яйце, але заодно й обпікся. Дракон на півдорозі передумав
і вирішив таки напасти на нього замість якогось там цуцика. Седрик ледве втік. А Флер пробувала дракона загіпнотизувати закляттям. Ну, це теж подіяло, бо дракон почав засинати. Захропів і стрельнув у вісні струменем вогню. У Флер загорілася мантія. Вона мусила гасити її водою зі своєї чарівної палички. А Крум, ти не повіриш, але він і не думав літати. Та він, мабуть, був найкращий після тебе. Поцілив драконку просто в око якимось закляттям. Ну, єдине, що та почала в агонії тупати лапами і розчавила половину своїх справжніх яєць. За це Крумові зняли бали, бо нищити їх він не мав права. Арон перевів дух, коли вони з Гаррі наблизилися до краю загороди. Тепер, коли рогохвістку вже забрали, Гаррі побачив, де сиділи судді, з протилежного боку на високих стільцях, накритих золотою тканиною. «Найвищий бал – це 10-ка», – повідомив Рон. І Гаррі, примружившись, побачив, як перша суддя, мадам Максім, підняла вгору чарівну паличку. З неї вистрілила довга срібна стрічка, що закрутилася у велику цифру 8. «Непогано!» – вигукнув Рон, а глядачі заплескали в долоні. «Вона, мабуть, зняла бали за твоє плече». Наступним був містер Кравч. Він вистрілив у повітря цифрою 9. «Це добре!» – галаснув Рон, гупаючи Гаррі по спині. Тепер Дамблдор. Він теж показав 9. Юрба галасувала дедалі голосніше. «Лудо Бегмен – 10!» «10?» – здивувався Гаррі. «Але ж мене поранили. Навіщо він це робить?» «Гаррі, перестань!» – збуджено заверещав Рон. І тут свою чарівну паличку підняв Каркаров. Він на мить завмер, а тоді з його палички вистрілила цифра 4. «Що?» – розлючено крикнув Рон. «Четвірка? Ти вошива безчесна падлюка! Ти ж виставив Крумові 10!» Але Гаррі було начхати. Хай би Каркаров виставив йому хоч би й 0. Ронове обурення було йому дорожче за 100 балів. Що він, зрозуміло, не сказав про це Ронові. Та коли вони виходили з загороди, на душі в нього було легко, як ніколи. І річ не тільки в Ронові. Навіть не тільки в Гриффіндорцях. Бо не вони одні підтримували його. Більшість учнів їхньої школи почали його підтримувати так само, як і Седрика, коли побачили, що діється і з ким йому довелося зіткнутися. І плювати йому було на слизеринців. Тепер він взагалі міг не звертати на них уваги. «Гаррі, ти вийшов на перше місце разом з Крумом!» – підбіг до нього Чарлі Візлі, коли вони вже йшли назад до школи. «Слухай, я мушу бігти, мушу вислати мамі сову. Я обіцяв їй про все написати, але це було неймовірно! Ага, мене ще просили переказати, щоб ти на кілька хвилин тут затримався. З тобою хочу поговорити Бегмен. Він у чемпіонському шатрі». Рон сказав, що зачекає. І Гаррі знову зайшов у шатро, яке тепер було цілком інакше, гостинне і доброзичливе. Він згадав, що відчував, ухиляючись від рогохвістки, і порівняв це з довгим чеканням безпосередньої зустрічі з нею. Це ж ніяк не можна було порівняти. Чекання було набагато гірше. Флер, Седрик і Крум зайшли в шатро разом. Седрикова щока була вкрита густою помаранчевою пастою, яка либонь мала гоїти опік. Побачивши Гаррі, Седрик йому усміхнувся. «Гаррі, ти молодець!» «Ти теж!» – усміхнувся у відповідь Гаррі. «Ви всі молодці!» – влетів у шатро Лудо Бегмен з таким задоволеним виглядом, ніби сам щойно проскочив повз дракона. «Так, швиденько кілька слів. У вас буде досить велика перерва перед другим завданням, що почнеться о 9:30 ранку 24 лютого. Але тепер вам буде над чим поміркувати. Якщо глянете на золоті яйця, які ви тримаєте в руках, то побачите, що вони відкриваються. Ну, там є завіски, видно? Мусите знайти там ключ для розгадки. Він вам підкаже, яким буде друге завдання, і дасть змогу до нього підготуватися. Все ясно? Питань немає? Ну, тоді можете йти». Гаррі вийшов з шатра, покликав Рона, і вони рушили попід лісом, не припиняючи розмови. Гаррі хотів якомога детальніше розпитати, що робили інші чемпіони. Та коли вони проходили повз дерева, біля яких Гаррі вперше почув драконяче ревіння, до них вистрибнула відьма. Це була Рітта Скітер. Сьогодні на ній красувалася ядучо-зелена мантія, до якої страшенно пасувало самописне перо у неї в руці. «Моє вітання, Гаррі!» – сяяла вона усмішкою. «Чи не міг би ти сказати мені два слова? Що ти відчув, побачивши дракона? Що ти думаєш про справедливість суддівства?»
«Так, я можу сказати два слова», – люто відповів Гаррі. «До побачення!» І пішов з Роном до замку. Розділ 21. Фронт визволення ельфів-домовиків. Того ж вечора Гаррі, Рон та Герміона пішли до соварні, щоб знайти Левконію, якою Гаррі мав відіслати листа Сіріусові. Повідомити, що він таки впорався зі своїм драконом і залишився живий та неушкоджений. Дорогою Гаррі переповів Ронові свою розмову з Сіріусом. Заходячи в соварню, Рон, спершу шокований почутим, зауважив, що Каркарофа вже віддавна можна було підозрювати у причетності до смертежерів. «Усе сходиться», – гарячкував він. «Пам'ятаєте, як Мелфой казав у поїзді, що його тато і Каркароф – друзі? Тепер нам відомо, звідки вони один одного знають. Можливо, на Кубку світу вони в масках ішли пліч-опліч? Ось що я тобі, Гаррі, скажу. Навіть якщо це справді Каркароф укинув твоє прізвище в келих, то тепер він почувається дурним. У нього нічого не вийшло. Ти відбувся подряпиною. Ходи сюди, Левчику». Перечуваючи подорож, схвильована Левконія колами літала над головою Гаррі, безперервно ухкаючи. Рон хапнув її в повітрі і міцно тримав, доки Гаррі прив'язував до совиної лапки листа. «Ну, наступні завдання не будуть такі небезпечні, як перше. Так не буває», – вів далі Рон, несучи Левконію до вікна. «А знаєш що? Я вважаю, що ти можеш виграти цей турнір. Гаррі, я серйозно». Гаррі розумів, що Рон так каже, бо відчуває провину за свою поведінку минулих кількох тижнів. Та йому, однак, було приємно. Натомість Герміона, прихилившись до стіни соварні і схрестивши на грудях руки, дивилася на Рона похмуро і несхвально. «До закінчення турніру ще далеченько», – серйозно сказала вона. «Якщо перше завдання було таке складне, то страшно й подумати, що буде далі». «А невже нема жодного проблиску надії?» – запитав Рон. «Тобі було б про що порозмовляти з Трелоні». Він випустив Левконію з вікна. Сова спочатку каменем упала вниз, але за мить спромоглася злетіти до гори. Прив'язаний до її ноги лист був набагато довший і важчий, ніж звичайно, бо Гаррі не зміг утриматися, щоб не описати Сіріусові в найдрібніших деталях, як він кружляв довкола рогохвістки, як ухилявся, як нарешті її перехитрував. Коли Левконія зникла в темряві, Рон сказав: «Гаррі, треба йти вниз. Там тебе чекає маленьке свято. Фред і Джордж уже, мабуть, устигли натягати з кухні їжі». Коли друзі увійшли до грифіндорської вітальні, вибухли радісні крики та поздоровлення. На кожній рівній поверхні височили гори тортів і стояли батареї пляшок з гарбузовим соком та маслопивом. Лі Джордан стріляв легендарною піротехнікою від доктора Флібустьєра, тому в повітрі аж не вміщалися всі можливі зірочки та іскри. Дін Томас, який мав хист до малювання, зробив нові красиві плакати. Вони переважно зображали Гаррі, що літав над головою рогохвістки на своїй вогнеблискавці. Лише на двох-трьох можна було побачити оповиту полум'ям голову Седрика. Гаррі набрав собі їжі і сів біля Рона та Герміони. Він уже й забув, як це добряче зголодніти. Йому й досі не вірилось у своє щастя. Вони з Роном помирилися. Він виконав перше завдання, а наступне буде аж за 3 місяці. «Тиба, яке важке!» – сказав Лі Джордан, піднімаючи і зважуючи в руці золоте яйце, що його Гаррі залишив на столі. «Гаррі, відкрий яєчко. Подивимось, що там усередині». «Гаррі сам повинен розгадати загадку», – швиденько сказали Герміона. «Такі правила турніру». «Ну, як обійти рогохвістку, я теж мусив придумати сам», – пробурмотів Гаррі так, щоб його почула тільки Герміона. І дівчина винувато всміхнулася. «Гаррі, чого ти? Відкривай!» – підхопило декілька голосів. Лі передав Гаррі яйце. Гаррі зачепив нігтями рівчачок, що оперізував яйце, і, підваживши, розкрив. Воно було порожнє. Але тієї ж миті, коли Гаррі його розкрив, приміщення наповнилося жахливим, верескливим воланням. Щось схоже Гаррі чув хіба що на смертининах майже безголового Ніка, коли оркестр привидів грав на музичних пилках. «Закрий!» – проривів Фред, затуливши вуха. «А що це було?» – спитав Шеймус Фініган, не зводячи погляду з яйця після того, як Гаррі різко його закрив. «Вило, як ірландська відьма Бенчі! Та що віщує смерть!» «Гаррі, може в наступному завданні тобі доведеться прослизати повз них?» «Так кричать ті, кого катують!» – сказав Невіл, щоб побілів і перекинув на підлогу пиріжки з сосисками.
Тобі доведеться здолати закляття Круціатус. Невіле, не милий дурниць. Круціатус – це протизаконно, сказав Джордж. Це закляття проти чемпіона не використають. Ну, мені це волання нагадало, як співає наш Персі. Мабуть, тобі, Гаррі, доведеться його атакувати, коли він буде приймати душ. Герміоно, хочеш пирога з варенням? Запропонував Фред. Герміона підозріло подивилася на тарілку, яку він простягав. Фред вишкірився. «Усе нормально», – сказав він. «Я нічого з ним не зробив. Стерегтися треба заварних кістечок». Невіл, котрий щойно надкусив заварне, вдавився ним і виплюнув. «Ха, Невіле, та я пожартував», – зареготав Фред. Герміона взяла шматочок пирога, а тоді спитала. «Фреде, ти всі ці харчі приніс з кухні?» «Ага», – відповів Фред, вишкіряючи зуби. Він перейшов на пронизливий писк, імітуючи ельфа-домовика. «Все, що завгодно, паничу, все, що забажаєте!» «Вони з біса запобігливі! Навіть смаженого буйвола дістали б, якби я сказав, що голодний!» «А як ти туди пробираєшся?» – поцікавилася Герміона безневинним тоном. «Дуже просто», – відповів Фред. «За картиною вази з фруктами є таємні двері. Треба полоскотати грушу, вона захихоче і...» Він раптом зупинився і з підозрою глянув на неї. «А що?» «Нічого», – швидко відказала Герміона. «Збираєшся вивезти ельфів на страйк?» – спитав Джордж. «Вирішила викинути свої листівки і брошури і підняти їх на повстання?» Дехто неголосно засміявся. Герміона не відповіла. «І не подумай збивати їх з пантелику балачками, що вони повинні мати одяг і зарплатню», – застережливо сказав Фред. «Вони тоді перестануть куховарити». Тієї миті Невіл перебив розмову, бо раптом перетворився на велику канарку. «Ой, Невіле, вибач!» – вигукнув Фред, перекрикуючи сміх. «Я й забув! Ми таки справді зачарували заварні тістечка!» Однак менш ніж за хвилину Невіл облиняв, пір'я з нього опало на підлогу, а сам він став такий, як був. Навіть почав сміятися разом з усіма. «Канаркові заварні!» – крикнув Фред до захопленої юрби. «Наше з Джорджем заварне за 7 серпиків 1!» Була майже перша ночі, коли Гаррі з Роном, Невілом, Шеймусом та Діном піднялися до спальні. Перед тим, як запнути запони довкола ліжка, Гаррі поклав крихітну модель угорської рогохвістки на свій столик. Модель позіхнула, скрутилася калачиком і заплющила очі. «Справді», – подумав Гаррі, ховаючись за запонами, – «Гегрід знає, що каже. Вони такі нічого, ці дракони». Початок грудня приніс у Гогвартс вітер та сніг з дощем. Узимку замок завжди обдувало вітрами. Гаррі радів його камінам та масивним стінам щоразу, як проминав дурмстренський корабель, що гойдався на озері від різких подувів вітру, а його чорні вітрила тріпотіли на тлі похмурого темного неба. Бо батонський дім на колесах також видавався йому доволі холодним. Він помітив, як Гегрід старанно дбає, щоб коні мадам Максім завжди мали їхній улюблений напій – ячмінне віскі. Випарів з напувачки в дальньому кутку загороди вистачало, щоб на уроці догляду за магічними істотами весь клас злегка п'янів. Радості цього було мало, адже вони й далі доглядали жахливих вибухозадих скрутів, а для цього потрібен був незатьмарений розум. «Я геть не певен, впадають тоді скрути в зимову сплячку чи ні», сказав Гегрід, вивівши на гарбузову грядку учнів, що дрижали від холоду. «Нагадаю, треба укласти їх у ящики. Може, й поснуть?» Скрутів лишилося всього 10. Очевидно, від прогулянок їхнє бажання убивати одне одного не зникало. Кожен скрут сягав тепер мало не 2 метрів завдовжки. Твердий сірий панцир, сильні швидкі лапи, задні частини тіл, що вибухали вогнем, жали присоски. Гаррі ніколи в житті не бачив огидніших істот. Клас похнюплено дивився на здоровенні ящики, які приніс Гегрід. Всі вони були вистелені подушками і пухкими ковдрами. «Ми тільки си вкладемо їх тут, во», – сказав Гегрід. «Закриємо накривками та й увидимо, що буде». Але, як виявилося, скрути не впадали в зимову сплячку. І їм не подобалося, що їх запихають у викладені подушками ящики та ще й наглухо там закривають. Незабаром Гегрід уже вигукував. «Йой, не кричіть, не бійтеси!» Поки скрути несамовито гасали по гарбузовій грядці всіяні тліючими уламками ящиків. Більшість учнів, на чолі з Мелфоєм, Кребом та Гойлом, втекли у Гегрідову халупу і там забарикадувалися. Натомість Гаррі, Рон та Герміона були серед тих, хто намагався допомогти Гегрідові.
Разом, хоч і ціною численних опіків та порізів, вони змогли зловити і зв'язати 9 скрутів. Урешті-решт лише один скрут залишився на волі. «Не страхайте його!» – заволав Гегрід, коли Рон та Гаррі почали стріляти в скрута струменями вогняних іскор зі своїх чарівних паличок. Скрут зловісно посунув на них, трясучи над власною спиною вигнутим дугою жалом. «Вловіть його тим шнуром за жало, аби він не зранив інших!» «Нам же ж, нам би цього дуже не хотілося!» – зі злістю крикнув Рон, припертий разом з Гаррі до стіни Гегрідової халупи. Струмені іскор ледве стримували скрута. «Так-так-так! Гарнісінька забава!» Ріта Скітер прихилилася до тиночка, розглядаючи всі завдані збитки. Сьогодні вона була вбрана у вишневий плащ з хутряним фіолетовим коміром. Сумочка з крокодилячої шкіри висіла в неї на руці. Гегрід осідлав скрута, який припер до стіни Гаррі і Рона, і намагався його вгамувати. Спалах вогню вирвався з задньої частини потвори, спопеливши цілу латку гарбузового бадилля. «Хто ви є?» – спитав Гегрід Ріту Скітер, накинувши на жало скрута мотузяний зашморг і міцно його затягши. «Ріта Скітер? Кореспондент щоденного віщуна?» – відповіла Ріта з осяйною усмішкою. Її золоті зуби яскраво блиснули. «Мені все здавало. Дамблдор мовив, що вам уже не вільно бувати в школі», – пробурчав Гегрід, злізаючи з дещо потовченого скрута і тягнучи його до інших. Ріта вдала, ніби не почула Гегрідових слів. «А як називаються ці гарнісінькі істоти?» – запитала вона, всміхнувшись іще ширше. «Вибухозаді скрути», – буркнув Гегрід. «Та невже?» – сказала Ріта, вочевидь дуже зацікавлена. «Ніколи про них не чула. Звідки вони?» Гаррі помітив, що Гегрідове лице від буйної чорної бороди і вище заливається червоною барвою. І серце в нього закалатало. А де ж Гегрід їх узяв? Герміона, яка, здається, думала про те саме, поспіхом промовила. «Вони страшенно цікаві, правда ж? Правда, Гаррі?» «Що? О, так! Ой, цікаві-цікаві», – сказав Гаррі, коли вона наступила йому на ногу. «О, а і ти тут, Гаррі?» – здивувалася Ріта Скітер, розвернувшись. «То ти любиш доглядати за магічними істотами? Це твій улюблений урок?» «Так», – рішуче відповів Гаррі. Гегрід радісно йому всміхнувся. «Гарнісінько», – сказала Ріта. «Просто гарнісінько». «А ви давно вчителюєте?» – запитала вона Гегріда. Гаррі помітив, що погляд її у цей час перескакував з Діна, що мав страшний поріз на щоці, до лаванди в обпаленій мантії, до Шеймуса, котрий дмухав на попечені пальці. Нарешті ритинні очі спинилися на вікнах халупи, в якій заховалася більшість класу. Учні попритискалися носами до шибок, приглядаючись, чи небезпека вже минула. «Тільки другий рік», – сказав Гегрід. «Гарнісінько. Ви, мабуть, не проти дати інтерв'ю? Поділитися своїм досвідом догляду за магічними істотами. Віщун щосереди дає зоологічну колонку. Ви це, напевно, знаєте. Ми можемо надрукувати про цих висохлозадих скутерів». «Вибухозадих скрутів», – нетерпляче виправив Гегрід. «Та можна, чому ні?» Гаррі мав погане перечуття, але поговорити з Гегрідом так, щоб не помітила Ріта Скітер, було неможливо. Тож він тихо стояв і дивився, як Ріта домовляється з Гегрідом про зустріч десь на цьому тижні у трьох мітлах, щоб зробити хороше велике інтерв'ю. І тут у замку продзвенів дзвінок, сповіщаючи про завершення уроку. «Гаррі, до побачення!» – радісно вигукнула Ріта Скітер, коли Гаррі з Роном та Герміоною зібралися йти. «Гегріде, отже, до п'ятниці, до вечора!» «Вона перекрутить кожне його слово», – прошепотів Гаррі. «Аби він лише не завіз сюди скрутів незаконно», – з безнадією промовила Герміона. Вони перезирнулися. Якраз на таке Гегрід був здатний. «Ну, він уже не раз потрапляв у різні халепи, але Дамблдор, однак, його не вигнав», – намагався їх втішати Рон. «Найгірше, що може статися, Гегріда примусять позбутися скрутів». «Даруйте, невже я сказав, що це найгірше? Я мав на увазі найкраще, що може статися». Гаррі з Герміоною засміялися і з трохи легшим серцем пішли на обід. Цього вечора Гаррі з подвійною насолодою узявся за пророцтва. Вони продовжували складати зоряні карти і передбачення, але тепер знову удвох з Роном. Усе це вкотре було страшенно смішно.
Професорка Трелоні, спершу так приємно вражена їхніми пророцтвами власних жахливих смертей, дуже скоро стала дратуватися, бо Рон і Гаррі не могли стримати хихикання, коли вона пояснювала численні способи, якими Плутон може вплинути на людину. «Мені здається, – прошепотіла вона містично, – однак свого очевидного роздратування приховати не зуміла, – що деякі з нас, – професорка багатозначно подивилася на Гаррі, – не були б такі легковажні, якби побачили те, що вчора у своїй кришталевій кулі бачила я. Я сиділа тут, поглинута вишиванням, і раптом мене переповнила потреба порадитися з кулею. Я підвелася, сіла перед нею і задивилася в її кришталеві глибини. Як ви думаєте, що дивилося на мене звідти? Потворна стара кажаниха в завеликих окулярах, ледве чутно прошепотів Рон. Гаррі на силу зберіг серйозний вираз обличчя. «Смерть, мої дорогі!» Перелякані Парваті й Лаванда одночасно затулили долонями роти. «Так», – професор Котрелоні гаряче закивала головою. «Вона наближається. Вона все ближче і ближче. Вона кружляє над нашими головами, мов стерв'ятник, дедалі нижче над замком». Вона багатозначно глянула на Гаррі, котрий відверто позіхнув. «Ну, це було б трохи ефектніше, якби вона разів з 80 не робила так раніше», сказав Гаррі, коли вони нарешті знову вдихнули свіжого повітря на сходах під кабінетом професорки Трелоні. «Якби я вмирав щоразу, як вона мені це пророкує, то вже став би дивом медицини». «Ти був би наче дуже концентрований привид», Рон притлумив сміх, бо тієї миті, зловісно витріщаючи очі, з ними розминувся кривавий барон. «А зате нам не завдали домашнього завдання. От якби професорка Вектор добряче завантажила Герміону. Я так люблю бити байдики, коли вона працює». Але Герміона на обід не прийшла. У бібліотеці хлопці теж її не знайшли. Там сидів лише Віктор Крум. Рон покрутився за книжковими полицями, спостерігаючи за Крумом і пошепки, сперечаючись з Гаррі, чи не попросити в нього автограф. Але раптом помітив, що за дальшими стелажами ховається шестеро чи семеро дівчат, обговорюючи те ж саме, і втратив увесь свій запал. «Цікаво, де вона поділася?» – сказав Рон, коли вони з Гаррі поверталися до Грифіндорської вежі. «Не знаю». «Бридня!» Гладка пані саме почала повертатися, коли звук швидких кроків за спинами звістив їм, що йде Герміона. «Гаррі!» – засапавшись, вона різко зупинилася біля нього. Гладка пані дивилася на неї згори вниз, здивовано звівши брови. «Гаррі, ти повинен прийти. Ти обов'язково мусиш прийти. Сталася така дивовижа. Будь ласочка!» Вона схопила Гаррі за руку і потягла коридором. «Що сталося?» – спитав Гаррі. «Покажу, як прийдемо. Ну, давай, швидше!» Гаррі озирнувся на Рона. Той відповів заінтригованим поглядом. «Гаразд!» – сказав Гаррі, йдучи за Герміоною. Рон намагався не відставати. «О, не звертайте на мене уваги!» Роздратовано крикнула їм услід гладка пані. «Не просіть вибачення, що потурбували. Я собі висітиму отут, навтіж розчинена, аж доки ви повернетеся. Добре?» «Дякуємо!» – закричав Рон через плече. «Герміоно, куди ми?» – спитав Гаррі, коли вона провела їх на 6 поверхів униз і потягла в вестибюль. «Самі побачите, ще хвильку!» – схвильовано відповіла Герміона. Зійшовши зі сходів, вона повернула ліворуч і поспішила до дверей, у яких зник Седрик Дігорі того вечора, коли келих вогню викинув їхні з Гаррі імена. Гаррі ще ніколи сюди не заходив. Хлопці збігли за Герміоною на ще один проліт кам'яних сходів, та замість опинитися у похмурому підземному переході, такому як той, що веде до підвалу Снейпа, перейшли в широкий кам'яний коридор, яскраво освітлений смолоскипами і прикрашений веселими картинами, на яких була зображена переважно їжа. «Стривай!» – проказав Гаррі посеред коридору. «Зупинися на хвильку, Герміоно!» «Що таке?» – вона обернулася і глянула на нього з очікуванням. «Я вже знаю, що й до чого!» – сказав Гаррі. Він штурхнув Рона ліктем і вказав на картину якраз за спиною Герміони. На ній була намальована велетенська срібна ваза з фруктами. «Герміоно!» – вигукнув Рон, усе збагнувши. «Ти знову хочеш затягти нас у ту свою сечу?» «Ні-ні, не хочу», – поспіхом сказала вона. «І це не сеча, Роне». «А ти змінила назву?» – сказав Рон, несхвально глянувши на неї.
«А як тепер називається наша організація? Фронт визволення ельфів-домовиків?» «Я не піду на ту кухню. І не буду їх переконувати покинути працю. Ні за що!» «А я тебе й не прошу», – відрубала Герміона. «Я спустилася сюди, щоб просто з ними порозмовляти. І виявила. Гаррі, я хочу тобі показати». Вона знову вхопила його за руку, підштовхнула до картини зі здоровенною вазою фруктів і вказівним пальцем полоскотала величезну зелену грушу. Груша захихотіла, почала корчитися і раптом перетворилася на чималу зелену дверну ручку. Герміона взялася за неї, відчинила двері і сильно штовхнула Гаррі в спину, примушуючи зайти досередини. Він окинув поглядом величезне з високою стелею приміщення, не менше за велику залу, під якою містилася кухня. Під кам'яними стінами височили гори блискучих мідних горщиків та сковорід, а навпроти входу стояв великий цегляний камін. Тієї миті щось маленьке метнулося до нього зсередини приміщення, пронизливо повискуючи: «Гаррі Поттер! Паничу! Гаррі Поттере!» Наступної секунди Гаррі забило дух. Блискучий ельф щосили вгатив його в груди головою, кинувшись обіймати так міцно, що ледь не переламав усі ребра. «Добі?» – задихаючись, упізнав Гаррі. «Так, паничу, Добі!» – запищав голосочок десь у районі пупа. «Добі дуже сподівався побачити Гаррі Поттера, паничу, і нарешті Гаррі Поттер прийшов зустрітися з Добі!» Добі перестав обійматися і відступив на кілька кроків, сяючи усмішкою від вуха до вуха. Його зелені очі, завбільшки як тенісні м'ячики, наповнилися сльозами щастя. Був ельф майже такий самий, як Гаррі його запам'ятав. Схожий на олівець ніс, кажанячі вуха, довгі пальці рук і довгі стопи – все лишилося таке саме, крім одягу, що був тепер зовсім інший. Коли Добі працював у Мелфої, то завжди мав на собі одну й ту саму брудну стару наволочку. Але такого вбрання, як ельф носив зараз, Гаррі бачити ще не доводилося. Одягся він ще невміліше і безглуздіше, ніж чарівники на Кубку світу. Замість капелюха крихітний ельф нап'яв на голову чухол для чайника. На нього понаприколював яскравих значків. На голих грудях красувалася поцяткована візерунком з підківками краватка. А завершували костюм щось на зразок дитячих шортів та розпаровані шкарпетки. Гаррі помітив, що одна з них була та сама чорна, яку він зняв колись із власної ноги і обманом змусив містера Мелфоя віддати її Добі, що з тієї миті став вільним. А друга була в рожеву та в руду смужку. «Добі, а ти чого тут?» – вражено спитав Гаррі. «Добі прийшов працювати у Гогворці, паничу», – радісно запищав Добі. «Професор Дамблдор дав Добі і Вінкі роботу». «Вінкі?» – здивувався Гаррі. «Вона теж тут?» «Так, паничу, так», – відповів Добі, схопив Гаррі за руку і потягнув його поміж чотирма довгими столами. Гаррі помітив, що ці столи стояли якраз під чотирма столами на горі у великій залі. Зараз вони були порожні, адже обід уже закінчився. Але Гаррі припустив, що годину тому столи аж вгиналися від наїдків, які пересилали крізь стелю на їхні горішні копії. На кухні було не менше сотні дрібних ельфиків. Вони променисто всміхалися, робили реверансики і кланялися Гаррі, коли Добі проводив його повз них. Усі ельфи були вбрані в однакову уніформу. Чайний рушничок з гербом Гогвартсу, замотаний наче тога. Добі зупинився навпроти цегляного каміна і тицнув пальцем. «А ось і Вінкі, паничу!» Вінкі сиділа на табуреті біля каміна. Вбрання на ній було набагато простіше, ніж у Добі. Маленька, гарно пошита спідничка та блузка, що пасувала до блакитного капелюшка зі спеціальними прорізами для її великих вух. Та якщо дивний костюм Добі був чистий і охайний, а тому здавався новеньким, то Вінкі про свій гардероб геть не дбала. На блузці лисніли плями від супу, а спідничка зяяла пропаленими дірками. «Привіт, Вінкі!» – сказав Гаррі. У Вінкі затремтіла губа. Замить вона вибухла плачем. Рясні сльози бризнули з її прекрасних карих очей і потекли обличчям точнісінько так само, як і на Кубку світу з квідичу. «От лихо!» – обізвалася Герміона. Вони з Роном щойно підійшли. «Вінкі, будь ласка, ну тільки не плач!» Але Вінкі заридала ще нестримніше. Тим часом Добі усміхався до Гаррі осяйною усмішкою. «Чи Гаррі Поттер бажає чаю?» – запищав він голосно, щоб перекричати рюмсання Вінкі. «Так, добре», – сказав Гаррі.
Негайно ж шестеро ельфів-домовиків рисю кинулися до нього, несучи велику срібну тацю, на якій стояв чайник і чашки для всіх трьох гостей, глечик з молоком і чималий таріль з печивом. «Непогане обслуговування», – вражено похвалив Рон. Герміона кинула на нього несхвальний погляд, зате ельфи всі як один мали задоволений вигляд. Низенько вклонившись, вони відійшли. «Добі, а давно ти тут?» – запитав Гаррі, поки Добі роздавав чашки з чаєм. «Всього тиждень, паничу Гаррі Поттер», – щасливо відповів він. «Добі прийшов, щоб побачитися з професором Дамблдором, паничу. Ну, ви ж розумієте, паничу, як складно для звільненого ельфа-домовика знайти нове місце. Дуже складно». На це Вінкі завила ще гучніше, а з її носа, схожого на розчавлений помідор, потекло. Але вона не робила й найменшої спроби приборкати потік. «Паничу, Добі цілих 2 роки подорожував країною у пошуках роботи», – запищав Добі. «Але Добі її не знайшов, паничу. Бо Добі хоче, щоб йому платили». Ельфи-домовики по всій кухні, що з цікавістю слухали і спостерігали, після цих слів умить повідводили очі. Так, ніби Добі сказав щось брутальне й ганебне. Герміона, одначе, не змовчала. «Молодець, Добі!» «Дякую, панночко», – сказав Добі, вишкіривши до неї зуби. «Але чарівники переважно не хочуть мати ельфа-домовика, який вимагає платні, панночко. Ельфові так не годиться, кажуть вони, грюкають дверима перед носом у Добі. Добі любить працювати, але він хоче гарно вдягатися і хоче мати платню, паничу Гаррі Поттер. Добі подобається бути вільним». Гогвардські ельфи-домовики почали відсуватися від Добі, ніби він був заразний. Вінкі тим часом пригадала собі, де вона перебуває, і від цього заридала ще голосніше. «І тоді, паничу Гаррі Поттер, Добі йде провідати Вінкі. І виявляється, що Вінкі теж звільнена», – радісно закінчив Добі. Почувши це, Вінкі кинулася з табуретки додолу, впала обличчям на викладену плиткою підлогу і почала гамселити по ній своїми крихітними кулачками, заходячись криком від страждання. Герміона квапливо опустилася поряд з нею на коліна, намагаючись заспокоїти бідолашку, але жодне її слово нічого не змінило. Добі заговорив знову, пронизливо перекрикуючи ридання Вінкі. «І тоді в Добі з'явилася ідея, паничу Гаррі Поттер. Чом би Добі і Вінкі не знайти собі роботу разом?» – запитав Добі. «Ну де ж нам знайти таку роботу, щоб вистачило аж для 2 ельфів-домовиків?» – сказала Вінкі. «І тоді Добі міркує. І чудова думка приходить до нього, паничу, Гогвардс. Отож, Добі та Вінкі прийшли зустрітися з професором Дамблдором. І професор Дамблдор узяв їх на роботу». Добі променисто усміхнувся, і сльози щастя знову бризнули з його очей. «І професор Дамблдор каже, що платитиме Добі, паничу, якщо Добі хоче платні за свою працю. І тепер Добі – вільний ельф, паничу. І Добі отримує за тиждень цілий галеон. І один день на місяць має вихідний». «Ну, це не так і багато», – обурено вигукнула з підлоги Герміона, сидячи на двінці, що й далі кричала і била кулачками. «Професор Дамблдор пропонував Добі 10 галеонів і 2 вихідні на тиждень», – сказав Добі, раптом здригнувшись, ніби перспектива такого тривалого неробства і такого шаленого багатства його лякала. «Але Добі збив платню, панночко. Добі любить свободу, панночко. Але він не хоче забагато. Він більше любить роботу, панночко». «А тобі, Вінкі, скільки платить професор Дамблдор?» – лагідно спитала Герміона. Якщо вона думала, що ці слова підбадьорять Вінкі, то страшенно помилилася. Вінкі перестала ридати і сіла, втупившись у Герміону карими очиськами. Її мокре від сліз обличчя раптом стало люте. «Може, Вінкі і зганьблена ельфиня? Але Вінкі поки що не брати платні за працю», – запищала вона. «Вінкі ще не впасти так низько. Вінкі безмежно соромно через те, що її звільнено». «Соромно?» – безпорадно перепитала Герміона. «Вінкі, ти що? Та це ж містерові Кравчу має бути соромно, а не тобі. Ти ж не зробила нічого поганого. Він жахливо з тобою повівся». Але щоб і слова не чути, Вінкі затулила долонями
прорізи в капелюшку, з яких стирчали вуха, і запищали. «Не смійте ображати мого хазяїна, панночко! Не смійте ображати містера Кравча!» «Містер Кравч – хороший чарівник, панночко! Містер Кравч правильно зробити, що вигнати погану Вінкі!» «Паничу Гаррі Поттер, Вінкі ніяк не може звикнути», – довірливо пропищав Добі. «Вінкі забуває, що вона більше не кріпачка містера Кравча. Їй тепер можна говорити відверто, але вона собі не дозволяє». «А невже ельфи-думовики не можуть говорити про господарів відверто?» – спитав Гаррі. «Ох, паничу, не можуть. А вже ж не можуть», – сказав Добі, раптом посерйознішавши. «Це один з виявів рабського становища ельфів-думовиків, паничу. Ми зберігаємо їхні таємниці і зберігаємо мовчанку, підтримуємо честь сім'ї і ніколи не говоримо про них погано. Хоч професор Дамблдор сказав Добі, що він на цьому не наполягає. Професор Дамблдор сказав, що ми спокійно можемо...» Добі занервувався і підкликав Гаррі ближче. Гаррі нахилився до нього. Ельф зашепотів. «Він сказав, паничу, що ми можемо казати на нього «прибацаний дідуган», якщо захочемо». Добі налякано гигикнув. «Але Добі не хочеться, паничу Гаррі Поттер», – знову нормально заговорив ельф і затряс головою так, що аж вуха заляскали. «Добі дуже-дуже любить професора Дамблдора, паничу, і з гордістю зберігатиме його таємниці». «Але про Мелфоїв ти тепер можеш говорити що завгодно, правда ж?» – з усмішкою спитав Гаррі. Тінь переляку промайнула у величезних очах Добі. «Добі міг би!» – невпевнено промовив він, але відразу ж розправив плечі. «Добі може сказати Гаррі Поттеру, що його колишні господарі були погані темні чаклуни!» Добі на мить завмер. Тоді весь затремтів, жахливо вражений власною відвагою. А далі, метнувшись до найближчого столику, почав з усієї сили гатити об нього головою. «Поганий Добі! Поганий Добі!» – пищав він. Гаррі схопив Добі за краватку і відтяг від столу. «Дякую, паничу Гаррі Поттер, дякую!» – промовив ельф, задихаючись і потираючи лоба. «Тобі треба потренуватися!» – сказав Гаррі. «Потренуватися?» – злісно запищала Вінкі. «Добі, тобі має бути соромно таке казати про своїх господарів!» «Вінкі? Вони мені більше не господарі», – виклично сказав Добі. «Добі більше не турбує, хто що думає». «Ох, Добі, який же ти поганий ельф!» – простогнала Вінкі, знову заливаючи слізьми. «Мій бідолашний містер Кравч! Що він там робити без Вінкі? Я йому потрібна! Йому потрібна моя допомога! Я дбати про містера Кравча цілісіньке життя! А переді мною це робити моя мама! А ще перед нею бабуся. Ох, що б вони сказати, якби знали, що Вінкі звільнено. Ох, сором, сором!» Вона заховала обличчя в спідничку і заридала. «Вінкі», – твердо мовила Герміона. «Я впевнена, що містер Кравч прекрасно дає собі раду і без тебе. Ми його бачили». «Ви бачите мого хазяїна?» Затамувавши подих, підвела мокре від сліз обличчя Вінкі і витріщилася на Герміону. «Ви бачите його тут, у Гогвартсі?» «Так», – підтвердила Герміона. «Він і містер Бегмен – судді на тричаклунському турнірі». «І містер Бегмен теж?» – запищали Вінкі, і, спантеличивши Гаррі, а також, судячи з їхніх виразів облич Рона з Герміоною, знову набрала розлюченого вигляду. «Містер Бегмен – поганий чарівник, дуже поганий чарівник. Мій хазяїн його не любити. Ох, не любити! Ні скілечки!» «Бегмен поганий?» – запитав Гаррі. «О, так!» – люто закивала головою Вінкі. «Мій хазяїн дещо Вінкі розповідати. Але Вінкі нікому нічого не казати. Вінкі вміє берегти таємниці свого хазяїна». І на неї знову накопилися сльози. Чутно було, як вона жалібно хлипає в куцу спідничку. «Бідний хазяїн! Бідненький хазяїн! Немає вже Вінкі, щоб йому допомагати!» Більше з Вінкі не вдалося витягти жодного осмисленого слова. Її лишили плакати скільки хоче і допили чай. Добі тим часом радісно базікав про життя вільного ельфа і про плани щодо зароблених грошей.
«Паничу, Гаррі Поттер, Добі купить собі светра!» – щасливо повідомив він, вказуючи на свої голі груди. «Добі, я от що тобі скажу», – обізвався Рон, якому, здається, дуже сподобався цей ельф. «Я віддам тобі той, що мама зараз мені плете. На Різдво вона завжди дарує мені светра. Ти не маєш нічого проти темно-бордового кольору?» Добі аж засяяв. «Ми можемо його трохи зменшити, щоб був якраз на тебе», – сказав йому Рон. «Він гарно пасуватиме до твого чохла для чайника». Коли вони вже готові були йти, на них навалилися ельфи, пропонуючи набрати з собою нагору різних нагідків. Герміона відмовилася, з болем дивлячись, як вони кланяються і роблять реверанси. Зате Гаррі з Роном напхали в кишені кремових кістечок та пиріжків. «Дуже дякуємо», – сказав Гаррі ельфам, що товклися біля дверей, бажаючи друзям на добраніч. «Бувай, Добі!» «Паничу, Гаррі Поттер, а чи Добі може часом вас провідувати?» Невпевнено поцікавився Добі. «Певно, що можеш», – відповів Гаррі, і Добі засяяв. «Знаєте що?» – сказав Рон, коли він, Герміона та Гаррі, покинувши кухню, підіймалися сходами до вестибюлю. «Усі ці роки мене вражало, як Фредові і Джорджу вдається цупити з кухні їжу. Виявилося, що це зовсім не важко. Ельфи аж зі шкури пнуться, щоб її роздавати». «Думаю, на краще ці ельфи не могли сподіватися», – сказала Герміона. «Ну, маю на увазі те, що Добі прийшов сюди працювати. Інші ельфи побачать, як прекрасно бути вільним. І незабаром до них дійде, що і вони хочуть волі». «Будемо сподіватися, що вони не приглядатимуться до Вінки», – озвався Гаррі. «Вона повеселішає», – відказали Герміона з деяким сумнівом у голосі. «Коли мене шокі, і вона призвичається до Гогвартсу, то побачить, що без того Кравча їй набагато краще». «Здається, вона його любить», – з повним ротом промугикав Рон. Він саме взявся до тістечка з кремом. «Зате невисокої думки про Бегмена, правда?» – сказав Гаррі. «Цікаво, що Кравч торочить про нього вдома?» «Мабуть, каже, що він не дуже хороший начальник відділу», – припустила Герміона. «І гляньмо правді у вічі. Так воно і є?» «А я б краще працював у нього, ніж у Кравча», – сказав Рон. «Бегмен хоч має почуття гумору». «Ой, дивися, щоб Персі не почув, що ти так кажеш», – злегка всміхнулася Герміона. «А Персі ні за що б не працював у того, хто має почуття гумору», – сказав Рон, беручись за шоколадний еклер. «Персі не розпізнав би жарту, навіть якби той танцював перед ним на голяса, нап'явши на себе тільки добів чохол для чайника».